автоматизації призначення адміністративних послуг. Це передусім СНАПи в ОТГ. Завдяки тому, що ця система функціонує в рамках СЕФОВА, завдяки тому, що СЕФОВА останній рік фактично абонентська база його зросла в декілька разів, і про це, я думаю, Олег теж розкаже. Тобто фактично у нас станом на зараз, якщо я не помиляюсь, 700? 2000 абонентів СЕФОВА. А я на початок року 150, да? 500, да? Тобто, ну, в 4 рази за неповний рік у нас виросла абонентська база, враховуючи те, що значна частина цих абонентів – це місцеве самоврядування, міста обласного значення, ТГ, райони передовсім. Почався підключатись в бізнес. Напевно, всі читали, що Приватбанк тестує СЕФ як транспорт для взаємодії з системи Національного банку. Тому ми вважаємо, що СЕФ – це є взагалі ключовою промислово впровадженою системою електронного урядування, і на наш погляд, в нього велике майбутнє в якості транспорту, передачі документів, в тому числі в форматі в подальшому ASIC. Добре, тоді я ще декілька загальних слів, щоб просто ми обмежили рамку цієї дискусії. Валерій Олексійович оговорював питання впровадження системи електронного документового обігу в самих органах влади. Хочу нагадати, що у нас перед агентством, в тому числі перед державою України загалом, стоїть ціль, яка визначена середньостроковим планом діяльності уряду до 2020 року, а саме впровадження системи внутрішніх систем електронного документового в усіх центральних органах виконавчої влади, яких у нас 76, так, чи 77, 78, так. Станом на кінець 2017 року ці системи внутрішні, тобто система електронного документування функціонує в усіх ЦОВах, тобто всі підключені до СЕВу, всі ходять в електронному вигляді міжнародними листи, але саме внутрішніх, автоматизація внутрішніх процесів була впроваджена на 37 ЦЕДах, в тому числі частина з цих систем електронного документування була впроваджена з допомогою агентства, в тому числі ресурсного забезпечення цього проекту разом з нашими іншими партнерами, в тому числі секретаріат Кабінету Міністрів, які дуже нам допомогли в цьому процесі. У 2018 році ми розпорядженням Кабміну 421-Р від 20.06 передбачили ресурсне забезпечення ще впровадження 21-го проєкту системи електронного документового обігу в органах державної влади. І якщо все буде хорошо, тобто на кінець цього року у нас буде, ми підійдемо до загальної цифри близько 47-50, якщо нам пощастить, центральних органів, які впроваджені системи електронного документообігу, і за 19-20 рік нам залишиться 38-40, ну, тобто біля того покриту. Тобто, в принципі, всі шанси на те, щоб виконати ті завдання, які передбачені планом середньостроковим планом діяльності уряду до 2020 року, у нас є. Рамка чи нормативні механізми національної програми інформатизації, які ми використовуємо для допомоги органам влади в цьому процесі, на мій погляд, достатньо себе виправдовують, і за результатом цього року ми побачимо цей результат. Добре, тоді, щоб не залишати, щоб я просто дуже довго говорю, давайте, напевно, перейдемо до дискусії, тобто, ну, по нашим напрямок. Добре. Доброго дня, колеги. Милащенко Андрій. Я член керівної ради Нацоргану по стандартизації. Вже 10 років займаюся стандартизацією в рамках технічного комітету 20-го інформаційні технології. І якраз сфера моєї діяльності в рамках стандартизації є електронний цифровий підпис, електронний документообіг. Цю естафету я прийняв від мого керівника, на жаль, покійної Перевозчикової Ольги Леонідівни, яка займалася до цих пір до 20 років цією сферою. Зараз хотілося б підкреслити, що сфера електронного документу і документообігу, про яку ми говоримо, її можна поділити на юридичну і технічну частини. На самому верхньому рівні в нас закони. Це закон про електронні документи, документообіг, і зараз новий закон про електронні довірчі послуги, який регулює частину атрибутів електронного документу. На нижній частині це програмна реалізація самого документу, з яким кожна із систем будуть взаємодіяти. І якраз стик цих двох крайнощів, технічної, інженерної і юридичної, він достатньо складний, але ми все ж таки намагаємося якось показати ці рівні для того, щоб кожен з нас розумів, що ми починаємо грати за правилами, і ці правила з інженерної точки зору дозволяють вам обирати і міняти розробників програмного забезпечення, які дозволять вам створювати і оперувати вашими електронними документами.
І враховуючи з точки зору інтероперабельності, здатності до взаємодії різних систем і зміни існуючих систем, виникає якраз задача стандартизувати об'єкт, який в папері всім нам відомий, це там аркуш А4 з атрибутами, розміщеними на аркуші, вже цей же об'єкт, з точки зору як незалежно існуючий, ми маємо перенести в електронний вигляд. За ці 20 років існування, скажімо, законодавства Євросоюзу, Євросоюз розробив відповідний стек стандартів. Це біля 120 стандартів, які якраз регламентують організаційні, технологічні вимоги до цих об'єктів. І він нам дозволяє досить просто використати ці наробки в нас в Україні. Незважаючи на досить об'ємний пласт, ASIC зі своєї технологічної основи, це є ZIP-архів, звичайний ZIP-архів, який в себе логічно об'єднує документ або документи, які ви в нього поклали. Це за рекомендацією архіву PDF-архівний для документів, які зберігаються більш 10 років, і теку, в якій зберігається файл з підписами будь-якої складності. Тобто ми розуміємо, що підписи можуть бути паралельні, підписи можуть підписувати підписи, підписи можуть дуже змінюватись всередині файлік. Таким чином, досить просто створити цей файлік навіть вручну, якщо є потреба. Якщо нема можливості, ви можете його відкрити, ознайомитись PDF-кою, яка в ньому лежить. Також є позитивом, що LibreOffice, відкритий офіс і Microsoft Office теж підтримують ці формати. І далі будь-які системи, які відповідатимуть цьому формату ASIC, куди теоретично ми будемо намагатися цього досягти, матимуть можливість просто і безшовно взаємодіяти, створювати, надсилати ці формати. Але основним ключовим моментом і плюсом ASIC ми бачимо можливість інтеграції безпроблемної машиночитаних даних в сам формат. Тобто, оскільки це ZIP-архів, нема обмежень на те, що ви можете покласти поруч своєю PDF-кою XML, бінарні дані, які будь-який формат, який ви вважаєте за необхідний, буде він описаний в вашій внутрішній специфікації, використовувати існуючі специфікації для того, щоб ці документи могли вже автоматично бути опрацьованими з будь-якими системами. І якраз по цьому шляху йде Євросоюз. З цього року формат електронних рахунків в державних закупівлях Євросоюзу є обов'язковим. І якраз він передбачає використання ASIC-а для можливості в подальшому автоматичної проплати чи аналізу фінансових транзакцій в держзакупівлях Євросоюзу. Тобто, ну це якби крайній рівень, коли вже процес електронного документообігу автоматизований до максимального рівня, і ми якраз становимося на цей шлях. Щодо нюансів, пов'язаних, наприклад, з українською криптографією, з європейською криптографією, з точки зору імплементації і стандартизації, ASIC залишається ASIC-ом, але лише маленьке поле підпису буде розраховуватись по різним криптографічним алгоритмам в залежності від обраної вами системи. Тому архітектурно ми завжди будемо працювати з ASIC-ом як ZIP-архівом, в якому лежить файлики, і файлики підпису, і машиночитаємі файлики. Я розумію, що вербально досить складно донести підходи і можливості, тому я підготував от колега на першому столі маленькі візитівки з сайтом, який ми розробили. Так, будь ласка, передайте по рядам. В якому якраз описані оця вертикаль від законів до стандартів. І якраз ви можете вже ознайомитись з кожним матеріалом. Я дуже рекомендую всім, хто зацікавлений в тому, щоб розібратися, як створюються ці електронні документи. І там є стандарт, який так і називається, створення та валідація електронних підписів. Це стандарт, націлений на опис бізнес-процесу без технічних деталей. Тобто, і там якраз описані нюанси, пов'язані з архівною, з архівацією, чому в нас є різні рівні підписів, як вони створюються, як вони перевіряються. І досить доступною мовою, українською, там все це описано. Тому це нам дає, формат ASIC нам дає можливість між державної взаємодії
і активізації значної внутрідержавного документообігу між всіма суб'єктами. Дякую за увагу. Добре, подякуємо Андрію. Наступний Олег Сергійович у нас тертичний. Да. Якщо хтось з вас не входить до тих 2000 абонентів, підключених до СЕВ ОВВ, він якраз розповість, як то все робиться, для чого то робиться. І, напевно, скільки то коштує? Напевно, може безкоштовно. Доброго всім дня. Мабуть, вже всі, хто тут, точно користувачі системи електронної взаємодії. Призначення всі знаєте чи розповідати? Тобто система електронної взаємодії створена для оброблення, передавання, зберігання копій електронних документів та електронних документів. На сьогоднішній день, слава Богу, ми потихеньку рухаємося до електронних документів. Тобто ми потихеньку відходимо від копій документів в електронному вигляді і йдемо до документів. Приблизно Держінформресурс на сьогоднішній день приблизно інтегрує в день до 3 нових учасників. Це перехід з веб-системи, яку ми створили для швидкого запуску і старту саме системи електронної взаємодії, щоб дати цей сервіс всім бажаючим. І на сьогоднішній день ви встановлюєте системи документообігу, які вже дійсно працюють як документообіг, створюють електронний документ з всіма необхідними атрибутами і з електронно-цифровим підписом керівника установи або уповноваженої особи, і дає можливість передавати вже цей документ, і не створюючи його на папері. Держінформресурс постійно розвиває СЕВ ОВВ, постійно його доопрацьовує і робить його більш зручним для користування і більш якісним. От в нас в цьому році один із масштабних проєктів, ми робимо такий сервіс, як створення нормативно-правового акту на базі СЕВу в електронному вигляді. Тобто це дасть, ну, по-перше, це пришвидшить дуже процес створення самих нормативно-правових актів, а по-друге, це прибере оту кіпу бумаги, хто працює в органах центральної виконавчої влади і є учасниками НПА, ви прекрасно знаєте, що це за пакет документів і скільки раз його треба там відкопіювати, роздати, опрацювати. І в результаті виходить одна сторіночка з підписом прем'єру, а під нею, ну от якщо взяти тонна бумаги, то мабуть більше. Також спільно з проєктом «Уліт» нами був створений такий сервіс, як такий достатньо невеличкий документообіг. В нього така досить цікава назва «Вулик». Така, ну, вона несе в собі, що, ну, значення, що нас багато, да, багато користувачів. От, це легкий документообіг, веб-орієнтований, який, в принципі, хоститься в Держінформресурсі, але до 5 робочих місць кожен бажаючий, якщо це орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування. Агентство каже, що вони нам будуть оплачувати це, ми вам надаємо не безкоштовно за рахунок коштів держбюджету. А всім іншим бажаючим ми цей сервіс будемо продавати. Це, що стосується там підприємств, установ недержавної сфери. Що це дасть? Це дасть 5 робочих місць. Керівник, діловод, профільні напрямки. Це повноцінний документообіг з можливістю створення електронного документу і подальшої його передачі через систему електронної взаємодії. Прибираємо папір потихеньку. Тобто це дасть можливість прибрати папір в ОТГ, прибрати, ну, не весь, звичайно, але якусь частину, та, що йде назовні, її можна буде прибрати. І зробити це можна буде достатньо швидко. Сьогодні вже, ми, здається, в 20 райдержадміністраціях тестуємо цей продукт, допрацьовуємо. Відповідно, ну, неможливо створити щось ідеальне зразу.
Є якісь там доопрацювання, є якісь недоліки. Я думаю, що на початок року ми вийдемо вже з ідеально відпрацьованим продуктом. І буде команда, агентство, я думаю, дасть таку команду. І ми роздамо це всім, проведемо таке масштабне навчання. Навчання ми планували на цей рік, ну, але побачимо, як встигнемо з часом, не встигнемо. Тобто, по-перше, це масштабно. Як мінімум, треба буде навчити 600 райдержадміністрацій і ОТГ, які були створені. Тобто, в середньому це близько 5 тисяч осіб. От, ну, в принципі, в нас ще багато інших модулів. Ми також розробили в цьому році API для розробників, щоб вони могли, мали можливість доопрацювати свої документообіги і включити в них такий сервіс, як створення нормативно-правового акту. Ну, що на сьогоднішній день тільки, здається, один розробник має повноцінний модуль, і один розробник на стадії до утворення цього модулю. Тобто є свої нюанси, але ми теж передбачили цю проблему, і вже знайомий вам веб, він буде вирішувати проблему створення нормативно-правових актів. Ну, мабуть, все. Якщо є до мене питання якісь. Є питання. А давайте ми зараз пройдемося повністю, по-моєму, були питання. Да. Дивіться, добре, все. На додачу до Олега Сергійовича. Агентство в цьому році робить зріз. Хто скільки, ну, ми робимо цей зріз серед совів в першу чергу. Хто скільки документів обробив за рік, за минулий на теперішній час, за 9 місяців, в папері загалом, і скільки з цього паперу в електронному вигляді. Тобто, що це значить? Строїмо спочатку тут, потім будемо спускатися до вас. Так що працюємо, не зупиняємось. Все, що було сказано з приводу обміну інформації НПА, все буде використовуватися, я так розумію, на ASIC, складуватися НПА в ASIC. Документообіг пройшли, обмін пройшли, тепер ці документи в електронному вигляді, думаю, що у вас всіх є, кладуться в архів. Кладуться, Юрій Славович, чи ложаться? Складаються, да? Складаються. Да, Юрій Славович. Дякую. Ну, у нас... У нас ситуація така, значить, 55-та постанова. Робоча група відпрацювала, над чим ми зосередились під час відпрацювання всіх цих там нюансів. Це перша термінологія. Ну, думаю, що ми це подолали. Друге, застосування технологій, це так дуже крупними такими мазками. І третє, це прибрати зайві вимоги до системи електронного документообігу. Сподіваюсь, що в фінальній версії це все буде враховано, ми будемо її читати. Тобто з термінологією я не буду зупинятися, там є нюанси, ми спробували їх все ж таки зробити такими, щоб вони були всім зрозумілі і не викликали ні у кого там ніяких подразнень від прочитання. Друге, дуже що стосується технології. Ну, що не сподобалося в минулій редакції, особливо мені, це два моменти. Перше, протиріччя закону, ми спробували прибрати, прибрали. Це коли документ спочатку підписується, потім реєструється. От. Друге, чомусь продовжують ховати електронний підпис прем'єр-міністра. Це просто протирічить інфраструктурі PKI. Плюс технології застосовуватися таким чином, що, вибачте, це може потім бути вразливим, і всі почнуть робити те ж саме. Підпис прем'єр-міністра ми можемо просто зробити копі-паст і прибрати всі зайві проміжні печатки, які накладаються на те, що розсилається. Прем'єр-міністр повинен, як і всі інші, просто ховати особистий ключ з паролем, а все інше відкрите. Тому у нас інфраструктура відкритих ключів. На папері було трохи інакше. Ну і третє, було б добре, щоб ця постанова не диктувала, ну, розсилається пропечатані постанови без підпису прем'єр-міністр, правильно? З печатью канцелярії. Да. Пропонується цього не робити, це зайві там дві аж операції. Тому просто робимо копі-паст, підписано в як електронне розпорядження, постанова, документи розсилаємо. Це найпростіша технологія, яка може бути тут застосована. Швидкість, зайві операції прибираємо.
Це наша була пропозиція. Не ховаємо підписи керівних посад. Це протирічить в той сфері, де ми починаємо працювати. Просто протирічить. Тому що інфраструктура відкритих ключів. Все відкрите. А от його особистий ключ з підписом, це закрите. Ніхто не вимагає. Чому не дасте? Кадри, у них свої інструкції. Ну, так, і, ну, тобто відповідь ми приблизно почули. Третє питання. Не диктуємо умов, як працюють СЕВи. Тобто там, знову, намагалися зняти таке питання. Форма електронного представлення, тобто фактично візуалізації номенклатури справ в системі електронного документообігу. Наша пропозиція була ці форми, які вносились певний, скажімо так, недорозуміння діловодів-архівістів, просто прибрати. Кожен виробник вирішив, як буде представлені всі документи, форми яких затверджені. Звичайно, що в PDF і в папері ці форми будуть витримані. Представляти в своїй системі таким чином, щоб це було зручно тому, хто буде купувати цей продукт. Це, в принципі, принцип конкурентної здатності цього продукту. Якщо ми почнемо диктувати через постанову, як кожен повинен відтворювати документи в своїх системах, то ці системи можуть втратити, в принципі, всі свої переваги чи недолі. І вони будуть всі однакові. Вибачте, забув виключити. Те, що стосується 55-ї. Сподіваємося, що якщо ми зможемо, ми це вирішимо. Тепер, що стосується формату, він правильно називається, формат даних електронного документа обігу. Те, що нам тільки що сказали, це його правильна назва. Тобто у нас виникає постійно питання, скільки ж цих форматів електронних документів. Насправді їх не так багато, але їх аж 4. Тобто у нас буде PDF чи там інший формат, в якому ми будемо створювати електронний документ. У нас буде формат електронного цифрового підпису, чи зараз вже буде кваліфікованого електронного підпису. У нас залишається формат XML, який буде нести в собі описову частину того електронного документа. Фактично він буде нам допомагати передавати дані, які можуть бути створені один раз, а потім використані багато разів. Причому цих XML може стати багато, нам ASIC це дозволить. І всі зможуть врахувати в цих XML всю свою специфіку. Плюс ASIC нам надає можливість запровадити одні технології як під час обміну документами, тобто вихідний-вхідний, так і під час приймання-передавання. Це буде один і той же ASIC. З технічної точки зору це не має ніякої різниці. Чи ми в архів передаємо, чи ми обмінюємося між установами, учасниками електронного документообігу. Різниця буде лише тільки той XML, який буде включати ASIC, в якому буде той електронний документ. Ну і ми розвантажуємо систему щодо кодування інформації. Раніше в тому ZIP-і все, що сьогодні буде збиратися в ZIP-і, ми раніше повинні були кодувати і запихувати в той XML, який є текстовим, а ми хотіли там представити не текстові дані. Це перше, по тому формату. Друге, коли вийде наказ, не очікуйте, що у вас будуть чіткі інструкції, як вже вам реалізувати той формат в системі. Я так розумію, що ми повинні ще пройти певний етап створення цього формату на практиці. От. Коли він буде створений, я думаю, що після цього ми будемо вносити відповідні зміни в нормативно-правову базу. Все ж таки, що тоді вже буде собою являти той контейнер, який ми будемо використовувати для передавання. Наказ нам лише надає таку можливість. Тому у нас ще попереду певні пілотні проекти. На сьогодні такий пілотний проект у нас відбувається в електронному архіві. Ми хочемо побудувати систему приймання-передавання електронних документів вже з застосуванням того ASIC-а. От. Хто у нас буде тою частиною, яка буде нам передавати, ну, ми подумаємо. Я так розумію, що всі очікують результати цього пілотнику, тому що на практиці вже буде відпрацьований той ASIC, будуть відпрацьовані нові скорочені XML,
І далі це все повинно буде лягти в, як зміни в 1856/5 від 11.12.2014. Це що стосується, що нам ще треба проробити. От. Тобто, і залишається у нас питання щодо ЕЦП. Якщо ми кажемо про побудову централізованого сховища електронних документів в країні, то ми повинні забезпечити можливість перевірки юридичної значимості або справжності всіх електронних документів, які будуть туди потрапляти. На сьогодні ми застосовуємо в інфраструктурі PKI формати ЕЦП, які, на жаль, під час постійного або тривалого там понад 10 років зберігання, нам не можуть забезпечити виконання, скажімо, підтвердження юридичної сили та справжності. Тут дуже багато є питань, які ми повинні спільно вирішити, в першу чергу, з Мін'юстом, з ДП НАІС, з СЗО і Держспецзв'язком. Звичайно, що 1236, який ви всі знаєте, і там є тип 4, щоб ви всі розуміли, який він називається, архівний. Насправді, на сьогодні він вже не задовольняє тих вимог. Плюс у нас зміна законодавства, тобто у нас вже не буде електронно-цифрового підпису. І формат, стандарт, який використовувався для побудови цих форматів, вони застарілі. Тобто той же самий ASIC, який буде затверджений наказом, тому перед Держспецзв'язком разом з Мін'юстом зараз стоїть ще одне завдання – переробити ці формати. І, звичайно, врахувати ті вимоги, які виставляють архівісти для того, щоб ми могли використовувати ті підписи. Основна вимога, щоб там зберігалися всі дані для перевірки підпису, далі всіх сертифікатів, починаючи з сертифіката ЦЗО. Щоб ні у кого потім з часом не було заперечень, а хто і як підписував, і які сертифікати на час підписання, вони були дійсні чи не дійсні. Всі. Для кожного документа. Це теж нам пристоїть відпрацювати, тому що якщо ми будемо згружати туди всі, а зараз за новим законом кількість даних, я не буду про них зараз розказувати, часу немає, збільшується, то виникає питання збільшення розміру файла контейнера ЕЦП. Тому це питання теж слід нам ще вирішити. На питання, приймаєте ви електронні документи чи не приймаєте, я вам, думаю, відповідь вже дав. Тобто, якщо ми не побудуємо все, що нам потрібно, не відпрацюємо ці формати, то сенсу приймати те, що ми не зможемо потім перевіряти і, скажімо, довести юридичну значимість цього документу, немає жодного сенсу. Але держава потребує того, щоб це вже було побудовано. Навіть коли ми поговорили з Кабінетом міністрів, то ми там формулювали приблизно так, що це практичне застосування, завершення життєвого циклу електронного документа. Його треба завершити, інакше ми не збережемо. Тепер стосовно дуже важливого, хвилюючого моменту. Паперова складова під час підготовки документів до передавання на постійне зберігання. Відповідь дуже проста. Да, навантаження на архівістів. Да, ми не позбавляємося паперової складової. Але, ну, якщо ми вже тут на форумі IT-директорів, то треба покласти руку на серце і сказати, технології постійного і, головне, гарантованого зберігання даних на сьогодні, на жаль, не існує. Ну, можна крутити це питання як завгодно, там, і про кварц, і про сапфіри штучні там згадувати, і все завгодно, але не існує такої технології. Для того, щоб ми ці дані могли прочитати через 100 років і підтвердити їх справжність гарантовано. Гарантовано. Ми нічого не втратили. Тому пропонується створювати ці паперові примірники. І друге, дуже важливо, це для того, щоб не дуже там сперечатися. Сьогодні згадувалася Естонія. Розмовляли ми з гендиректором Нацархівів Естонії, ну, віч-навіч. Да, вони вже перейшли на приймання в архіви виключно документів в електронній формі. Ну, називаємо так, більш ширше поняття. Не обов'язково це електронні документи. Але паперові вони зберігають, вони їх не позбавились. Тобто своє національне надбання вони зберігають, вони витрачають кошти. Це перше. Друге.
Дивимося на Сполучені Штати Америки. 2022 рік визначено роком, коли вони збираються перейти до приймання до архівів документів виключно в електронній формі. І йдуть вони до цієї мети вже приблизно років з 20. Інша країна, яка теж є передовою в цих технологіях, Австралія. Там визначений термін 2031 рік. Тобто, до чого я веду? Люди витрачають кошти, люди працюють над методиками, навіть методології створюють, люди ведуть підготовку кадрів, люди створюють нормативно-правову базу. А все це разом називається, вони підвищують свій рівень готовності для того, щоб настав той час, коли вони будуть готові, вони його визначили і змогли все ж таки перейти до приймання на зберігання документів виключно в електронній формі. Я думаю, що нам якраз з цього боку слід на це подивитися. Якщо ми не хочемо втратити нашу спадщину, то нам треба готуватися. Тобто просто задекларувати, що ми з якогось часу почнемо це робити, можна, але до того часу нам треба проробити багато чого. Тобто ми чітко повинні знати, підвалини до цього вже зроблені в тому же самому 1876, я не кажу, що цей документ досконалий, але спроби вже зроблені. Тобто ми повинні бути готові, ми повинні сказати собі, що все, що ми приймемо, воно буде гарантовано збережено. І якщо хтось буде, скажімо, сумніватися в тому, що це має юридичну значущість і це справжні документи, ми могли беззаперечно це довести. Ну, на цьому, я думаю, зупинюсь. Дякую за увагу. Отже, пройшли від початку створення документу до його архівного зберігання. Тобто, на фоні того, що ви почули, можна вже якісь мінімальні технічні вимоги намалювати і вимагати від того розробника, якого ви будете мати під час тендерних процедур з вибору тої чи іншої платформи документообігу. 22-й рік Естонія, ну, я думаю, якщо ми дуже... Сполучені Штати? Ну, дивіться, по Сполученим Штатам не факт, що вони в 22-му році перейдуть, тому що, наприклад, в цьому році Сполучені Штати оцифрували першу форму, паперову форму, для Міністерства ветеранів. І вони тільки планують поширити цей досвід на всі інші форми, які є по державі. Тобто, що це значить? Це значить, що громадянин Сполучених Штатів заходить на сайт одної чи іншої структури, качає туди форму, друкує її, в кращому випадку заповнює на комп'ютері, потім друкує, підписує, ложить в конверт і відправляє кудись, в той чи інший орган. Там воно сканується, розпізнається, і далі йде в роботу. Тобто в цьому році перша форма була оцифрована. І скільки їх там, ніхто там чесно не признається, тому що Сполучені Штати дуже велика країна, і в кожному штаті своя нормативна база. Тобто 22-й переносимо, ну якщо ми сильно напряжемося, то я думаю до 25-го перейдемо. Правильно? Ні. Ні, зачем? Ну, є 22-й, є 31-й, правильно? Значить, 25-й. Ну, давайте не будемо Естонію порівнювати. Тут естонці вже вийшли всі естонці. 1,5 мільйона – це один район Києва, правильно? Навіть не Деснянський, не Троєщина. От. Тобто, давайте, щоб у нас живіша дискусія пішла. Питання, хто що не зрозумів, тут Тернопіль був, так? Да? Да, кажіть. Питання на рахунок системи електронної взаємодії. От, чи буде розгляд взагалі така можливість, щоб передавати документи не тільки з одним електронним цифровим підписом, а щоб з декілька на раз? Так, от це те, що про Асік розповідали, ото якраз туди і йде. Тобто, да, питання було в тому, чи буде можливість передавати через СЕФ документ, підписаний декількома електронно-цифровими підписами. Да? Тобто, якраз основна проблема саме в цьому. Тобто, формат ASIC, крім його там можливості забезпечити транскордонну взаємодію, забезпечити збереження документів, там ці речі, основна його якби нагальність його впровадження саме в тому. Тобто, існуючий формат електронного повідомлення 1207 підтримує тільки один електронний. Ні? Тоді давайте краще... Доброго дня всім ще раз. Насправді СЕФ може передавати будь-який документ, тому що 1207 – це формат електронного повідомлення. Це той самий XML, він подібний ASIC-у, і він має можливість передавати і 10 цифрових підписів, і 20, і 30. Не забувайте, просто інша історія. З того боку є система документообігу,
яка не розуміє, вона не може прийняти і розібрати ці підписи, вона починає їх плутати. Тобто цей підпис там був всередині документа, там додаток був підписаний іншою особою, а формат 1207, він недосконалий, він описаний достатньо прісно, тобто і дає дуже великі можливості полюфтити розробникам. Тобто трошки правіше, трошки лівіше, і відповідно кожен розробник по-своєму бачив створення самого формату, і тому, наприклад, з Мегаполіса в Мегаполіс можна віддати там відповідно, як воно прийде. А з Мегаполіса в Аскот воно буде йти через перекладчик. Тобто те, що отримає СЕВ, він передає в чистому вигляді. А, наприклад, Мегаполіс його розбирає по-своєму і розсовує по своїй базі, відповідно так, як намальована логіка роботи Аскода. І от в цьому проблема. Тобто в СЕВі нема проблеми. Ми можемо передавати навіть ЄЦП на ЄЦП. Тобто ЄЦП підписане ЄЦП. Головне, щоб це ЄЦП було валідне і воно було авторизовано в системі. Може тільки ще одне запитання? Давайте. Не треба доповнити. Ні, ну, в зв'язку з цим, насправді, репліка буде до виробників. Тобто у нас дуже розумні спеціалісти, і коли вони читають нормативку, яка просто викладена на папері на RADA.gov.ua, то кожен з них вважає за доцільне щось змінити в реалізації. Наприкінці ми отримуємо несумісне програмне забезпечення. А в кишенях у нас у всіх лежать пристрої, які вигадані різними виробниками, не тільки програмних та апаратних засобів. Ну всі вони однаково реалізували ті формати, якими ми користуємо. PDF, JPEG і так далі. Ніхто не хоче туди нічого вносити. От коли ми цієї культури програмістської будемо дотримуватися, тоді у нас є SoftLine отримує від Аскода і так далі, і не буде питань. Ну, це робить. Да, колеги, я теж скажу момент. Пов'язаний з тим, що якраз ну, в матеріалах, які ми там розіслали, Євросоюз розробив відкрите програмне забезпечення, яке імплементує всі ці стандарти ASIC теж. Тобто в нас є еталон, програмна реалізація, на яку ми можемо орієнтувати своїх розробників, і навіть в тендерній документації ви можете зазначати, що засоби open source Євросоюзу можуть використовуватись для верифікації, валідації розробки, яка буде вам надана. Наскільки я розумію, SEV-OV – це прийом документів або відправка. От такі от речі, наприклад, якщо от ми готуємо документ, відправляємо в юстицію інший орган влади, значить тільки йде через SEV, на погодження. Тобто вони мають також накласти свій електронний підпис, якщо погоджують, і вертати його нам. Але щоб наші і зберігалися просто. Тому, от чи є така річ, як погодження? Так. Да. Да. Що стосується тут, Олег вже сказав трошки про нормативну проєкт, про погодження в електронній формі. Дійсно, тобто ми вплотну підійшли до запуску, технологічного запуску цієї системи. У нас вже і нормативна, і ці речі теж враховані. А система погодження нормативно-правових актів, які відповідно до регламенту Кабміну, тобто зараз ми говоримо про нормативні правові акти уряду та центральної охорони виконавчої влади, буде функціонувати через SEV-OVV. А, скажімо так, до запуску повноцінного запуску АСІКа і вирішення питання з декількома ЄЦП, технологічного вирішення питання з декілька ЄЦП, там буде деякі механізми, які дозволять валідувати, скажімо так, те, що там дійсно Мін'юством погодив цей документ, так? Але те, що ви говорите, щоб документ від розробки у вас, наприклад, вода, да, до його підписом прем'єр-міністром, наприклад, якщо це постанова або розпорядження уряду, умовно, да, щоб всі електронно-цифрові підписи зберігалися на ньому і в будь-який момент вже в архіві можна було валідувати, що дійсно він був розроблений Петровим, погодженим там тим міністром і підписаний Гройсманом, для цього потрібно повноцінно промислове впровадження АСІКа, всі процеси. Але разом з цим, саме погодження НПА в електронній формі, тобто відмова від
300 і більше сторінок додатків і підписом голови органів у цих всіх там безкінечних додатків. А ми надіємося, що ми зможемо запустити це погодження в найближчому, прямо в найближчому часі. Давайте ще доповнимо, щоб ви розуміли. Зараз я запам'ятав. Розробка НПА на центральному рівні. А що то значить? То значить, що постанова чи розпорядження уряду пройшло по всім ЦОВам, зібрало візи і вийшло в якомусь вигляді. В електронному плюс паперовому, як Юрій Славович казав, і на постійне зберігання, якщо це потрібно. Що це для вас значить? Для вас значить, що той розробник, який тут сидить, от один з них мовчить, при наявності такого функціоналу в документообізі абсолютно спокійно може зробити те ж саме для ваших облголова у нас випускає що? Накази, правильно? Розпорядження. Абсолютно весь той же функціонал, тільки не між міністерствами погоджується, а між структурними підрозділами обладміністрації. Правильно? Якщо ви є ініціатором, то, соответственно, та ж сама фігня. Ой, извините, штука, яка йде далі. Ну, да, вибачте. Дуже добре. Але дивіться, до чого ми йдемо. Ми йдемо до того, що 55-та постанова, інструкція робиться. Виробники всіх програмних забезпечень поставлені в такі умови, що вони або роблять оновлення своїх документообігів і вам надають ті оновлення на тих умовах, з якими ви там в договорах участвуєте, або не участвуєте, або ви їх аджали повністю і безкоштовно. Неважливо як. Але функціонал, який передбачено, має там бути і має функціонувати. Все. Товариш Нікулін. Закон про довірчі послуги. Кваліфікований. Далі. Всі запам'ятали, да? Закон про довірчі послуги. Забороняється ли використання державними службовцями лічного ЄЦП, який можна створити в Приват24, наприклад, в лічному кабінеті, для підписання документів в електронному документообігу? Дивіться, ви як посадова... Можна по підписам і... Я розумію, це питання СЕВу. Коли, в принципі, підписати документ підписом можна будь-яким, але передати його через систему можна тільки службовим уповноваженої особи на роботі в СЕВі. Тобто, якщо у вас уповноважена особа – це діловод, тоді, будь ласка, вона підтверджує підпис керівника тим, що цей підпис, вона бере на себе відповідальність, що це його підпис, і далі передає через СЕВ. Тобто, а система тоді цей підпис не перевіряє, вона перевіряє тільки підпис уповноваженої особи. А якщо ця уповноважена особа бере свій особистий підпис, то вона на це права, мабуть, не має. Тому що це її, тому що в її особистому підписі не вказане її місце роботи, організація, саме головне. Хто не посада, не організація. Там просто людина. Петро Петрович, реквізити такі там. Но, товариш Нікулін, якщо ви працівник Приватбанку, то, соответственно, ви зрозуміли, правильно? Що приватбанківський ЄЦП, але... Колеги, да, тут трошки плутаниця вийшла. Тобто, про що говорить Олег, Олег говорить про інше. Тобто, є система електронної взаємодії органів виконавчої влади. А ця система, будь-які документи, які через неї відправлені, повинен бути підписаний тим електронним цифровим підписом чи електронним кваліфікованим електронним підписом, або уповноваженої особи, або в редакції, скажімо так, закону про довірчі послуги, це електронна печатка органу влади. Да? Тобто, технологічно. Це значить, що СЕФ розуміє, що це ЄЦП, що там Марія Петровна наклала, це не Марія Петровна, яка там звільнилась вчора і зараз розсилає по всім ЦОВам, не зрозуміло, що це Марія Петровна, яка працює в органах влади, або технологічна печатка цього органу влади. А яким АЦСК, якщо, я так розумію, ви питаєте саме про це, цей виданий електронний підпис, це не важливо. Важливо, що це АЦСК, що це...
АЦСК, я ж саме і говорю, АЦСК. Тобто, що стосується використання, використання електронних кваліфікованих електронних підписів, виданих там приват в онлайні для інших задач державного службовця, подачі декларацій, да, там, наприклад. Да, тобто, це вже трошки інше питання. Тобто, з точки зору СЕВа, саме те, що сказав Олег. Ну, це, можливо, краще з колеги з Мін'юсту. Прокоментуючи, може, архів? Там питання таке. Держорганам предписано використовувати саме такі типи форматів ЕЦП за певним стандартом, ну, на сьогодні. Далі ви вибудовуєте пакет документів, за яким ви надаєте можливість працівникам використовувати ці ЕЦП. А ви кажете про те, що я кудись пішов, щось отримав. Це за межами вашої службової діяльності. Тому, звичайно, що від ім'я як службовця, да, в даному випадку, коли службова діяльність, ви її не застосовуєте. Якщо ви там правильно сказали, декларація, да, наприклад, ну і вам, скажімо, той ресурс дозволяє використати вашу, тут важливо, в даному випадку вона не дуже службова, вона більш ваша особиста, хоча й там вона особиста, то ви її використовуєте. Тут просто вже організаційні заходи. Тобто є наказ, вам видано для службової діяльності, ви застосовуєте. Не проходить той підпис. Ну що ми можемо зробити? Тут є ще технологічна складова. Ну тоді пішли до Приватбанку, але вже особисто, поза межами цього процесу отримали, заповнили декларацію, виконали вимоги закону. Все, я б декларацію подав. То вже не ваші клопіт. Бачите, коли дискусія йде, хтось з залу хоче навіть доповнити, а не спитати. Хотел бы еще отметить, что так как вступает новый закон 7 ноября, то тут надо учитывать, для выполнения некоторых функций эта цифровая подпись, еще ключ от цифровой подписи должен быть на защищенном носителе, который сертифицирован. И вот это, тут уже есть отличие. А так цифровая подпись должна быть выдана на аккредитованном центре сертификации ключей. Дякую. Да. Акредитований АЦСК, акредитований центр сертифікації ключів. А второй вопрос. Да, колеги, я хочу підкреслити, що питання щодо держслужбовців, у нас є постанова Кабміну 1452, да, яка, в яку вже внесли зміни, яка опублікована і має бути прийнята 7 листопада Кабміном, яка регулює саме ці питання. А, 749, да. Тобто, в нас є постанова, яка обмежує для держслужбовців використання ЄЦП і регламентує питання, про які ви задаєте питання. Щодо перехідного періоду 7 листопада, автоматично 7 листопада всі акредитовані центри сертифікації ключів станом на 7 листопада підпадають під дію нового закону про електронні довірчі послуги, тому якби вся діяльність і ключі, видані до 7 листопада, автоматично мають юридичну чинність. Да? Щодо питань, як міністру підтвердити, що він міністр, да? То питання полягає якраз, я думаю, що кожен регламент АЦСК, який буде оновлюватися чи затверджуватися, буде формально регламентувати якраз це питання. Да? Тобто це специфічне може бути визначено регламентом АЦСК при акредитації. Тобто в нас є два акти, да, регламент АЦСК і 749 постанова. Все, отримали відповідь, все нормально? Добре, дякую. Далі? Сам свої гвозді будеш забивати? Звісно.
Ну, перше питання в мене, я представляю Державну архівну службу, то Олега Сергійовича. Дивіться, а в сфері управління архівної служби на сьогоднішній день перебуває там 25 установ. Підключення, це все державна форма власності. От питання, підключення їх до СЕВ буде безкоштовним? Оці 5 робочих місць. Це дуже цікаве питання, і зараз буде друге. Це більше питання не до мене. Я би вас всіх підключив і зробив би там загальнодержавне інформаційне поле передачі документів, там обробляння. Але є, ну, є певні обмеження в плані бюджетного фінансування. І на це питання ми вже відповісти або Валерій, або Володя. Панових досвідчений людина. Дивіться, тобто, яка позиція агентства електронного урядування, яка вже погоджена, яка відображена в тих змінах до 55-го, які вже опубліковані на сайті агентства. Тобто, є два моменти. Перший момент. Агентство разом з нашим державним підприємством, взагалі разом з всіми, хто працює в цій сфері, дуже зацікавлено в розширенні абонентської бази СЕВА. Ми розуміємо, що найпростіший спосіб розширити абонентську базу SEO – це розширити перелік, скажімо так, визначити, чітко визначити і розширити перелік тих людей, які можуть підключитися до SEO безкоштовно. Або, щоб не використовувати слова і значення, яких не є коректними, за кошти державного бюджету. Тобто нічого безкоштовно, в принципі, не існує. Тобто держава платить за вас, як центральний, наприклад, апарат, за те, що ви користуєтесь SEO. За те, що ви користуєтесь, наприклад, Укрпоштою, вона за вас не платить, а за те, що ви користуєтесь SEO, платить. Ну, така от склалася цікава ситуація. А це перше питання. Тобто, в змінах до 55-ї постанови формулювання приблизно наступне. За кошти державного бюджету, тобто для абонентів в лапках безкоштовно, підключаються органи державної влади, органи місцевого самоврядування, але органи державної влади, крім їх територіальних підрозділів. Чому так? Два аргументи. Перший аргумент. Агентство розуміє, що архітектурно, скажімо так, Для нас є правильним, коли органи державної влади будуть будувати свої внутрішні інформаційні системи, які будуть забезпечувати передачу тих документів теж в рамках територіальних підрозділів. Тому що, наприклад, резолюції, наприклад, там якісь там контролі, наприклад, якісь речі, які СЕВ поки що, у всякому разі, не повністю не відпрацьовує. Чи може, by design не повинно відпрацьовувати. Друге питання. Державне підприємство Держінформресурс, скажімо так, зараз СЕВ працює, ну, хорошо, працює нормально. Є деякі питання, але загалом працює нормально. Державне підприємство має в своєму штаті технічних спеціалістів, фахових, які це підтримує. Саме тому, що держава останні декілька років справно його фінансує. А моделюємо ситуацію, щось міняється в нашій державі, і державне підприємство Держінформресурс перестає получати достатньо фінансовий ресурс для підтримки СЕВ. Це значить, що IT-спеціалісти, які підтримують СЕВ, чекають місяць, їм не платять зарплату, вони уходять на ринок, тому що вони можуть піти на ринок. А система СЕФ, яку держава інвестувала значні фінансові ресурси, яка підключена до 2000 абонентів і до кінця цього року буде підключена для більшої кількості абонентів, перестає функціонувати. А замість електронного документообігу ми отримуємо хаос і неможливість зробити щось і повернення в кам'яний вік до паперу. Тому агентство бачить наступну модель. Тобто, перше, ми максимально розширимо абонентську базу СЕО. Ми включили в проєкт 55-ї постанови, бо ще треба ж Мін'юз пройти і юристів Кабміну, і всіх оцих людей. Архівістів, дуже важливо, так? Включили органи місцевого середування, які підключаються безкоштовно. Чому так? Тому що ми хочемо розширити наш модуль СЕФ вулик, який автоматизовує саме ЦНАП, в тому числі ОТГ, передовсім ОТГ, підключити їх безкоштовно, щоб мати можливість автоматизувати Е-послуги, автоматизувати адмінпослуги. Але разом з цим ми хочемо мати хоч якусь базу, яка буде функціонувати на договірних основах, там не такі великі тарифи, щоб ваше тервідділення не могло їх заплатити. Да, тобто я фіналізую. Тобто наша позиція така. Тобто зараз це постанова проект постанова на сайті агентства. Хто може ознайомитись, пункт це регламент функціонування системи електронної заміни. Дякую. Дякую за запитання. І ще одне питання. В продовження цього питання я про що хочу сказати. Центральний державний електронний архів на сьогодні знаходиться в сфері управління Державної архівної служби. Відповідно, хто буде приймати участь у пілотнику, це секретаріат Кабміну чи агентство електронного урядування, це не важливо. Об'єм дуже великий.
хто в цьому випадку, а це буде вся держава в подальшому. Обласні архіви будуть передавати до електронного архіву постійне зберігання, органи влади і так далі. Хто буде сплачувати за це? Дивіться, якщо ви пам'ятаєте, у нас в минулому році з вами був прекрасний проєкт, ми, правда, його призупинили в зв'язку з незрозумілістю ситуації на ринку. Ми розробляли підсистему передачі, підготовки та передачі документів в архів. Що це, що розуміється під цією системою? Да? Це сервіс СЕВА, який має працювати з архівною службою. Тобто ви в апріорі вже ставали користувачами цієї підсистеми. Ну, так як вас просто нема до чого підключити, тому це питання зараз не наразі. А питання листування архівних служб, це листування. Питання листування, будь ласка, знайдіть 200 гривень на місяць, це невеликі гроші. На зберігання це функція держави, і для цього створений СЕВ. Це наша функція, ми її виконаємо, як тільки нам буде, куди передавати ці документи. Тобто це функція за замовчуванням. Тобто це функція системи. Вона за замовчуванням існує. І ви за замовчуванням є отримувачами системи. І ця підсистема, вона працює однобоко, тільки до вас. Ну, тобто логіка. Ти ж розумієш, все буде безкоштовно, якщо архів не виставить прайс за те, що будемо пересилати їм на зберігання. За хорошо, за утримання, не питання. Гвоздь в обратну сторону. Ок? Ок, дякую. Гальорочка, да. Хто у вас там двоє? Або молодість, або досвід. Хто перемагає? Досвід. Кажіть. Так, далі. Так, тобто ви дійсно праві, СЕВ зараз передає відкриту інформацію. Якщо він буде передавати інформацію з персональними даними, відповідно, це міняє інформацію, яку він передає на конфідент, відповідно, захист на рівні ДСК. Наскільки я розумію, саме таке. Ні, я дивіться, тобто ситуація наступна. Тобто, що стосується підключення ЦНАПів? На першому етапі ми бачимо, що ЦНАПи фактично будуть листуватися з органами влади тими самими офіційними листами, які вони зараз передають. Тобто, що стосується функціоналу самоотримання адмінпослуг, тобто тут дійсно питання дискусійне. Я думаю, що ми зможемо, скажімо так, сформалізувати саме можливі зміни в функціонуванні СЕВІ, коли ми отримуємо систему вулик вже відтестовано, відпрацьовано. Тому що там зараз саме і в цьому блокі є деяка внутрішня дискусія. Зараз система ще не вдосліє навіть експлуатацію, тому зараз поки що дуже рано про це говорити. Але питання, якби нам відомо, тобто воно обговорювалося внутрішньо, і ми, на наш погляд, у нас є можливість вирішення. Зараз я доповню, може зніметься питання саме по собі. Персональні дані – це в нас не ДСК, тобто ми це розуміємо. Да? Немає жодного реєстра, який ДСК, окрім міграційної служби, ну в них так вийшло. Вони подумають і виправляться. Ні, там, ну, основні реєстри – вони конфідент. Конфідент – це не апаратне шифрування, не апаратне. Тобто, зауважується, це програмне шифрування. СЕВ може шифрувати. Ми цю функцію зараз просто вимкнули, тому що вона не потрібна. Плюс можна шифрувати засобами ІІД користувача, що буде достатньо. Можна шифрувати засобами криптоавтографа, що теж буде достатньо. Тобто, сама проблема, вона її не існує. Тобто, буде потреба,
ми внесемо зміни, поставимо флажочки на шифрування і буде воно шифруватися. Колеги, в матеріалах нас в новому законі про електронні довірчі послуги є послуга реєстрованої доставки, так? І вона якраз є зараз фундаментом для Євросоюзу. Тому я думаю, що агентство в тому числі зможе імплементувати цю послугу або стати її користувачем. Таким чином ви матимете можливість або на договірних засадах навіть використовувати звичайний e-mail, або на не на договірних, якщо за промовченням використовувати довірчу послугу. Я трошки з хвилиночку, я тут уточнення треба зробити. Тобто СЕВ – це гарантована доставка державою. Всі інші доставки, будь ласка, між собою, як завгодно, з державою на тих умовах, які говорить держава. Тобто не треба придумувати, що держава буде приймати електронну пошту. Звідти може насипатись все, що завгодно. Гарантованої доставки не існує. Повідомлення відправника, ну ідіть з ним в суд. Ви доведете щось в суді? Ні. Гарантована доставка, всі проміжуточні точки повинні гарантувати доставку. Дело в тому, що якщо це інтернет, то воно може біжати якими угодно маршрутом, хоч через другу сторону земного шара. Ну, так воно може типу СЕВ. СЕВ теж використовує інтернет. Тобто, гарантована доставка гарантується системою, формується квитанція, отримав, відправив, отримав, система пропустила. Коллеги, розділяйте, пожалуйста, бізнес-процес, да, коли в нас є щось для того, щоб ми надали в суд доказ про те, що сторона, якій ми надіслали документ, прийняла наш документ. Ну, як звітність, наприклад, податкова. Да, в нас є в Україні прецеденти, коли податкова не визнавала звітність з даним підприємством. Підприємство подавало в суд, надавало квитанції, отримані від податкової, і вигравало суд, що вона здала звітність. Відповідно, гарантована доставка IP-пакету в мережі інтернет і гарантована доставка документу в системи – це різні задачі, і гарантована доставка документу в систему, вона вирішена в тому числі в СЕВ. Питання в іншому. Коли, скажімо, повідомлення про розгляд справи, воно повинно бути доставлено тим, хто приймає судом участь в цьому розгляді, а вона не доходить. Ми послали, а… Ні, тут ми розділяємо чотири стани. Ні, чотири стани. У нас є чотири стани в реєстрованій доставці – це підготовлене повідомлення, відправлене повідомлення, доставлене у скриньку і прочитане. Тому ми можемо доставити, ну, як звичайним там листом чи у скриньку, або прийти під квартиру, подзвонити в дзвоник, немає людини. Да? Але держава виконала свої зобов'язання, вона доставила в скриньку абонента відповідне повідомлення. Те, що абонент проігнорував або викинув його, да, це вже відповідальність абонента, і в нас, ну, такі з фізичним світом немає тут колізій. Тут відбувається з будь-яких причин, але суддя може його не провести, тому що немає якоїсь сторони. Але сторона була повідомлена і не отримала. Тут така ж сама ситуація, чому ми повинні піклуватися от про цю технічний бік питання. Є документи, за документами ми доводимо. Дуже часто буває таке, що собі просто відправляють повідомлення. Давай ще закінчимо. Дві секунди. Давайте почнемо з того, у нас Державна судова адміністрація присутня в залі? Напевно, відсутня. Ну давайте, електронний суд з гарантованою доставкою, що там, рішення суду, чи повістки. Що? Ми маємо право зупиняти рух коштів як у банків, так і по іншим суб'єктам фінансового моніторингу. Наше
рішення про зупинення повинно бути гарантовано доставлено до суб'єкта. По банку проблема вирішена, тому що там є система гарантованої. Якщо буде реєстрація, реєстрована доставка по іншим абонентам, я теж скажу, що оце на вузол попало до нього, відкрив, не відкрив, це вже не моя проблема, це я йому послав, до нього дійшло, тепер я з цього моменту вважаю, що він повинен виконувати. Тобто ця сама проблема і для нас... Так, зараз, дві секунди, дивіться, ви напевно в сейві не бачили весь функціонал, да, який там є зараз. Зараз, дві секунди, так... Почекайте дві секунди, по севу. Ми почали з севом, да? Секретар подивився, статус переглянуто. Секретар повернув, статус повернуто. Секретар зареєстрував, статус зареєстровано. І далі пішли всередину відомства, правильно? Правильно. Проблема в чому? Питання піднімали тоді, коли абонент, який отримує, не є суб'єктом сева. А, дивіться, хорошо, да. Зараз, да. Ну, давайте не будемо дискутувати в ту сторону, в тому, що якщо у вас є багато підприємств, з якими ви працюєте, їм розсилаєте якісь повідомлення чи листування, то як ви їм нав'яжете свої правила, так вони їх будуть використовувати. Правильно? Правильно. Зараз, дві секунди. Відповідно до того, як ви себе поставите, як ви будете з ними спілкуватись, і буде з ними побудовано то взаємозв'язок, з яким ви будете з ними спілкуватись. Все. Тобто, якщо ви не можете їх побудувати, ну, використовуйте гарантовані філігельську пошту на конях, правильно? До речі, через СЕВ буде дешевше. Вот. А через СЕВ дешевше, ви там конверти не купляєте, бумагу, папір не купляєте, принтер не печатає, не друкує. Там друге питання було поряд, так? Да? А що мається на увазі вулик в ЦНАПі, а документообіг в місці? Да. Да. Ну, зараз. Ну, дивіться, вулик підключили до СЕВу, і, тобто ЦНАП є... Що? Ні? Наскільки я розумів правильне питання, ви маєте на увазі, що в одному органі підключений і вулик, і стоїть внутрішній документообіг. Да. Дивіться, ми питання це проговорювали, у нас є зараз підготовка, скажімо так, до можливості, до пілоту інтеграції цих систем, коли у вас буде функціонал надання адмінпослуг в вулики, а функціонал отримання документів в вашому внутрішньому документообороті, умовно кажучи, таким чином. Але це зараз саме початок історії, я поясню чого. Вулик, в Україні існує ринок систем, які автоматизують роботу ЦНАПів. Так? Всі це знають. Да? Тобто всі були в ЦНАПі, там, в великих ЦНАПів, всі бачили, що у них щось стоїть, якась система, яка допомагає їм, починаючи від електронної черги, закінчуючи реєстрацію документів, реєстрацію звернень, там, якісь речі. А вулик – це система, яка націлена на ті ЦНАПи, які створюються зараз ОТГ, це кімната з трьома людьми. Да? Тобто це target audience для цієї системи. Ми розуміємо, що якщо система буде добре спроєктована і правильно реалізована і добре впроваджена, вона може зацікавити інші органи влади. І для них от такий функціонал може бути цікавим. Ми це розуміємо. Але зараз і ми разом з нашим проєктом, з проєктом Go for Ukraine, який функціонує в рамках ЮЛІДА, саме націлені на надневеликі, скажімо так, ЦНАПи. І саме на них ми зараз пілотуємо цю систему. Ми зараз пілотуємо систему в 10 містах, ЦНАПах, створених рядом з міськрадами. Але питання інтеграції вулика із внутрішнім документообігом і розподілення функціоналу на дві платформи, воно обговорюється, і ми будемо пілотувати ці можливості, і там через деякий час можемо презентувати, скажімо так, ці можливості. Я дивіться, користувач СЕВу – це юридична особа, яка має ЄДРПО. І у вас є одна точка входу і виходу в СЕВ. Тобто у вас не може існувати дві системи документообігу. Ви можете використовувати або вулик, який, можливо, функціонально буде передавати, робити експорт в вашу систему документообігу. Це не складно. Але точка входу буде одна. Або ваша система документообігу і експорт вулик, або вулик і експорт в вашу систему документообігу. Тобто точка входу одна.
дві точки входу не може бути, тому що не зрозуміло, хто, коли і що опрацював. Там зараз Юрій Славович. Я уточню просто, можна? Два слова. Дивіться, да, я просто уточнюю і передам мікрофон далі. Питання саме в цьому, що ВУЛОК – це не тільки документообіг. Це питання, що і різний функціонал. Але Олег абсолютно правий, тобто адреса одна. І саме інтеграція, коли ми робимо… Питання було з різних адрес. Якщо з різних адресів, два. Ні, якщо є різні дві організації, то це два ЄДРПО, це просто дві підключення. Там ВУЛОК, там інтеграція. Так, дивіться. Зрозуміло, добре, хорошо. Насправді питання вирішується дуже просто, і в інших країнах так. Але ми вибудовуємо іншу, скажімо так, нормативку, яка предписує нам от один вхід. Пам'ятаєте, я сказав, що 1207 це не виключення. Тобто я коли читаю лекції, я навожу цей документ як приклад, скажімо, неправильної реалізації. Тобто всі, хто його реалізували з самого початку, вони реалізували по-своєму і була несумісність програмного забезпечення. Тобто, ще раз, якщо у вас у всіх одні пристрої, вони вироблені різними виробниками, але вони не мають вимог до себе, а мають вимоги до інформаційних об'єктів, які ми тут називаємо, в даному випадку, там, наприклад, електронний документ, і це різне програмне забезпечення, різні СУБД, різні структури і так далі, але опрацювання цих об'єктів скрізь однакове, тоді немає і значення, якими каналами ми насилаємо ці об'єкти. Вони будуть опрацьовані і створені однаково. Це питання відпадає. Але, на жаль, навіть на рівні використання програмного забезпечення для створення перевірки ЕЦП, тільки на 1 січня 2018 року Мін'юз об'явив, що вже програмне забезпечення ЦСК сумісне. Об'явив. Тобто, щоб ви розуміли, програмне забезпечення АЦСК при наявності атестації, тобто вона атестату перевірку пройшла, тобто за нормативкою, яка виписував Держспецзв'язок, не сумісне. Зрозуміло, да? Тобто ви можете створити ЕЦП різним програмним забезпеченням, але не гарантовано, що ви його перевірите один одного цим програмно забезпечення. От коли ми почнемо створювати продукти такі, як потрібно, не будемо нічого тут вигадувати, то у нас буде все добре. Ви можете хоч 5 систем поставити. Це вже не буде мати значення. А так ви повинні грати по інших правилах, тому от вам відповідь була надана. Давайте закінчимо. А дивіться, короткі підведення підсумку вашого запитання. Дійдете до того моменту, коли будете ВУЛОК підключати разом з діючим документообігом, звертайтесь. Всі люди, які от присутні, будуть вам відповідати, писати багато електронних документів, а потім ви будете писати в іншу сторону таку ж купу електронних документів. Ну і так до чогось дійдемо. Ну, на самом деле, дивіться, смішно, не смішно, ну, на самом деле, має бути весело від того, що... Що запровадити? Не весело, а дієво, напевно, да? І як дойдете, наша допомога в будь-якому випадку, ми нікуди не діваємось, ми тут, і ми допоможемо запровадити вам ту взаємодію, яка має бути. Добре? О, дякую. Да, що? Та зачем? Дивіться, в нас на сайті є перелік документообігів, які відтестовані з СЕВ-ОВВ. Це дуже просто. Ви бачите, ми постійно щось тестуємо. З'являються нові документообіги. Ви перед тим, як купувати, будь ласка, зайдіть на сайт. Ці документообіги працюють в стандарті. Все інше в стандарті може не працювати. Да, да. Не відключається, інше включається. Так, да. Це питання вже економічних настроїв. Є веб-клієнт, пам'ятаєте, в початку про веб розказували, який виключається. Тому що ЄДРПО один і той же буде. Тобто тоді вийде, що Снапус може використовуватися вуликом. Ну, давайте подумаємо над цим питанням. Дивіться, у нас залишилось 7 хвилин. Тут у нас знову Держархів рветься вперед. Хтось там з залу, я поки на нього не дивлюсь, там у вас важливіші запитання. Ніхто не хоче, так? Да?
Добре. Фінмоніторинг. Хто платить більше, ніж 150 тисяч одним платежем? Всі до нього. Є такий урядовий портал звернень громадян, і що нова версія. Чи інтегрується він з ОВВ? Тому що треба і там дивитися, чи у вас є звернення. А, дивіться, з приводу УКЦ? Урядовий контактний... Да. Да, да, планується підключити до СОВВ. Да. Дуже... То вам... Вони приходять вам в PDF, правильно? Вот, а тут мається на увазі в документооборот вгружать. А дивіться, зараз, дві секунди, дивіться, з оцим молчаливим хлопцем, який тут стоїть, от, це Володимир Шмітко, один з тих документообігів чотирьох, які є в Україні, чи п'ятим уже. Сім? Сім. Сім чи вісім. Вот. І ми з його командою намагалися оцю проблему вирішити в Мінсоцполітики. Не повірите, Мінсоцполітики і урядовий контактний центр в одному будинку. Ми її не вирішили. Ну, є там ряд причин, але ми намагаємося, да, і будемо вирішувати. Константин? А, не далі слово. Обсуждали розробників. І? Системы часто, которые разрабатываются, уже было тут замечание, что часто они друг друга не понимают. Причем как бы это происходит часто. И вот сейчас, так как уже все-таки готов на выходе 55-й постановы, у нас очень много было замечаний к ней, связанных не с тем, что что-то не понимаем, а с тем, что каждый из нас видит это по-разному, реализацию. Так вот, просьба к тем, кто готовит документы, делайте, пожалуйста, регламенты обязательно, чтобы мы, как разработчики, знали конкретно, как это реализовывать. Тогда не будет разночтений. Супер, да. У вас ще є питання? Екседар файл підписом міністра. І викладатися на сайт ЦОВА, і всі беруть і реалізують. Ніхто не розробляє цю схему. Всі просто її реалізують. Ну, еталонно. Вже... Три секунди вам розбив. Шановні спікери, є дуже важливе питання. Ось ми доторкнулися до наказу 1886, який потрібно буде вносити зміни. Ми сьогодні намагалися вирішити це питання, але я хочу ще раз його задати. Може, ми всі зберемося і його вирішимо. Це що ми робимо з тим електронним цифровим підписом, який зазначений на сьогодні в наказі 1886 для архівних документів з повним набором даних для перевірки. І як ми будемо його далі реалізовувати? Тобто нам... Ні. Константин Геннадьевич, по-моєму, сам себе вопрос задав, правильно? Да. Ну, що має робити Державна архівна служба з наказом Державної архівної служби, правильно? Мін'юсту? ЄЦП. Я вам відповім, як, я думаю, що середньостатистичний українець, з вашою допомогою переможемо всіх. Ні. Ми ж не відмовляємося від того, що, за що ми відповідаємо, але без вас ми ж його точно не переможемо. Добре, ми ініціюємо, але тільки з вами. Ок, добре. Да, да. Якому? Ну, дивіться, є проблема в цьому в чому? В тому, що якщо вам громадянин звернувся електронною поштою, не питання, правильно? Якщо, дивіться, з документообігу ви імпортуєте документ, експортуєте документ з ЄЦП. Тобто є, зараз, дві секунди, є центральний засвідчувальний орган, на якому можна перевірити документ підпису електронному та цифровий електронний підпис документу. Тобто вони в парі зелененьким моргає, там все хорошо. Якщо червоненьким, значить вас хтось обманює. От. Якщо у вас в документообізі нема такого функціоналу, алло, виробник програмного документообігу, системи електронного документообігу, надайте мені кнопочку експорту документу. Що? Що? Роздрукувати? Ну, зараз Андрій скажу. Колеги,
Юрій Славович мене підправить, якщо що. Залишається копія документу, який ви віддаєте громадянину. Тобто в нас може існувати паперова копія електронного документу. Так, що це копія, так? З електронного, да? Нет? Це коли нам надсилають електронний документ, нам дано зараз право створити завірену копію цього електронного документа. Ну, все. Щоб не отримувати паперове. Да. Ну, зрозуміло. 16.0 ми маємо... Да, ще? Кажіть. А у вас положення проведення документообігу в системі яким чином прописано? Інструкцію, яким ви чином пропишете? Ні, дивіться, є 55-та постанова, ви берете її, взяли, і берете собі, робите внутрівідомчий наказ, яким затверджується порядок ведення чи порядок функціонування системи електронного документообігу. Яким чином ви туди його пропишете? Таким і буде. ЄЦП – ЄЦП. Без ЄЦП – просто розпис. Дивіться, електронний документообіг не має на увазі паперову фішку зробити електронною, тому що вона просто не потрібна. Все? Тобто ви розписали, пішла команда далі. Все. Тобто система залагувала, а яким ви чином пропишете? Хочете? Не питання робіть. Але дивіться, коли ви прийдете до цього, до тих людей, вони скажуть, фішка плюс денег. Все, да? Що? Перший розгляд. Ну, так голова підприємства або голова міськради, що розписав, да. Це вас же буде перший розгляд його резолюції. Який? Голова? Да, у нас тут ще, дивіться, дискусію ви зараз там доповните далі. Тут у нас є міський голова Переяслав-Хмельницького. Переяслав-Хмельницького? Да, зараз він пару слів ще хоче сказати тут. І будемо закінчувати, тому що у нас ще будуть виганяти вже. Хочу висказати таку думку. Я думав, що коли буде документообіг електронний, мені зменшиться роботи. Але так вийшло, я розписую в електронному вигляді розписую, потім мені це ж саме все несуть, і я підписую ці ж самі документи, але вручну вже. Така ситуація. Заборонити. Дивіться, зараз, дві секунди. От людина що сидить мовчить? Тому що, от, стоїть мовчить. Тому що він поправить, якщо я скажу щось не так. Тільки драконовські методи вам дадуть результат на виході. Тобто, якщо ви, як міський голова, кажете в електронному вигляді, все. Тобто мені останній документ на минулому тижні принесли звернення громадян з електронної почти. Відправив обратно. От, так що такі, дякую за увагу. Якщо якісь питання є, у нас всі контакти записані. Звертайтесь, на сайті будуть всі матеріали з приводу наших сесій. Дякую, ще побачимося. До побачення.
ЦСКА, да, сертификат. Я хочу получить сертификат другого ЦСКА, используя действующий ключ. Вот, нельзя. Вот 7 ноября нельзя. Мы это... Да? Работает? Не, не. Работает. Раз. Добрый вечер. Меня зовут Юрий Козлов. Я модератор этой секции «Электронная идентификация». Мы поговорим о тех задачах, которые на сегодня уже есть актуальные в сфере и e-government, и электронного взаимодействия между бизнес-структурами, между гражданами и информационными системами, коммерческими, государственными. И я думаю, что ни для кого не является новостью или секретом, что именно электронная идентификация участника этого взаимодействия есть одним из ключевых аспектов, и он является достаточно критичным для того, чтобы такие сервисы и такие услуги, в том числе административные, государственные или связанные с ведением бизнеса, связанные с определенными финансовыми обязательствами, предоставлялись адресно и предоставлялись именно тем участникам взаимодействия, за кого в виртуальном мире они себя выдают. Если говорить о истории этого вопроса, то он возник не вчера, но он возник достаточно давно, с тех пор, наверное, когда появились первые системы электронного взаимодействия, которые предполагали удаленный доступ к каким-то ресурсам и формирование электронных документов различного содержания. В 2003 году был принят закон Украины об электронной цифровой подписи, который уже заложил основы такого взаимодействия удаленного и идентификации участников такого взаимодействия. И было сказано о том, что идентификация автора электронного документа или электронного взаимодействия, она проводится по данным, содержащимся в сертификате открытого ключа. И для того, чтобы получить этот сертификат, было для граждан или для представителей юридического лица была создана инфраструктура открытых ключей, PKI, с своими субъектами, с центрами сертификации ключей, которые могли обеспечивать своих пользователей электронной цифровой подписью, которая являлась аналогом собственноручной, при определенных условиях. Эти условия были заложены в нормативных актах. Это и решение Кабинета министров Украины, и определенные приказы регуляторов, которые были зарегистрированы в Министерстве юстиции, которые и определяли правила игры в этой всей инфраструктуре. И для того, чтобы получить такую подпись электронно-цифровую, аналогичную собственноручной, как центр сертификации ключей, так и подписчик должны выполнять условия, определенные нормативными актами. Центр сертификации ключей должен пройти аккредитацию, он должен выполнить требования по защите информации, он должен использовать надежное средство электронной цифровой подписи, он должен иметь регламент обслуживания своих клиентов или политику сертификации. И только при соблюдении этих требований можно получить сертификат, который называется на сегодня усиленным сертификатом. А с вступлением совсем скоро, это будет 7 ноября этого года, нового закона Украины об электронных доверительных услугах, у нас уже появится другая сущность немножко, она называется квалифицированный сертификат. Этот закон разрабатывался, начиная с 2013 года, и когда он разрабатывался, за его основу был взят нормативный акт Европейского Союза, регламент 910 2014 года, который и определил требования к порядку электронной идентификации и порядку предоставления услуг доверительных, как они называются сейчас, или услуг электронной цифровой подписи для субъектов предоставления таких услуг и для пользователей и потребителей. И в ноябре прошлого года, в 2017 году, Верховный Совет проголосовал за принятие такого закона. Было время, это 2018 год, когда
Кабинет министров Украины и регуляторы этой сферы в лице Министерства юстиции, в лице агентства электронного правления и в лице Государственной службы специальной связи и защиты информации должны были принять нормативные акты для того, чтобы этот закон заработал. Эти нормативные акты уже в большей степени приняты. Эти акты принимает Кабинет министров, эти акты принимает Министерство юстиции. Есть проекты, которые разработало агентство электронного правления. И одной из сфер, отличной от сферы электронно-цифровой подписи или электронных доверительных услуг, другими словами, есть сфера электронной идентификации. Я хотел бы, чтобы мы сегодня обсудили, собственно, чем отличается электронная идентификация от квалифицированной электронной подписи на электронных данных, на электронных документах. Как это видят представители нынешних аккредитованных центров сертификации ключей, как это видят представители научных кругов, которые уделяют внимание этому вопросу достаточно серьезно, как это видят новые субъекты, новые участники сферы электронной идентификации и электронных доверительных услуг или ЭЦП, по-старому я имею в виду уже сформировавшихся на сегодня, ну, почти сформировавшихся, они уже достаточно широкими шагами идут к этой цели, провайдерами электронной идентификации квалифицированных электронных доверительных услуг в лице операторов мобильной связи. Сегодня здесь представлены три крупных оператора мобильной связи Украины, Киевстар. Прошу приветствовать Евгений Кражан. Да, представьтесь, пожалуйста. Евгений Кражан, директор B2B корпоративного. Есть представитель Vodafone Украины, Юлия. Юлия Хновская, руководитель проекта Mobile ID. Да, LifeSell тоже представлен. Да, очень приятно. Ну, вот эти люди, эти коллеги вам расскажут, наверное, сегодня более подробно, чем я это сделаю, каким образом доступны для граждан, для бизнеса услуги мобильной идентификации и услуги квалифицированной электронной подписи станут в ближайшее время после того, как наберет силы закон об электронных доверительных услугах. Я с удовольствием предоставляю слово Евгению сначала. Спасибо большое. Я вас приветствую, дорогие коллеги. Ну, давайте я начну. Киевстар на сегодняшний день, имея платформу Mobile ID, так ее в мире называют, находится на финальном этапе ее получения выставка в нашем ДСТЗИ. Когда мы его получим, мы не можем загадывать, но мы находимся явно на финальной стадии. Так? Мы уже открыли три точки, где мы продаем, готовы продавать сим-карты, так, с ключом. Обучили уже несколько людей. Ну, по-моему, сколько, Костя, мы сколько подключили, уже обучили? Больше. Больше. То есть этот процесс не останавливается. Где-то до конца года у нас будет 15-20 точек, где можно прийти и приобрести Mobile ID с сертификатом. Вот. Сейчас у нас активно идет работа с тем, чтобы подключать и сервис-провайдера. Так? Сколько сервис-провайдеров у нас сейчас находится в нашем плане? Более 30. Угу. В основном это кто? Это коммерческие структуры, правильно? И конкретные бизнес-клиенты, правильно? Банков у нас пока нету. С банками там своя отдельная история. Так? Вот. И в общем-то, мы эту сим-карту будем выпускать как для юридических лиц, то есть сотрудников юридических лиц, которые имеют полномочия для того, чтобы подписывать от лица юридического лица, так и для физических лиц, которые могут пользоваться услугами наших всяких ЦНАПов и кабинетов. Ромадян, картки Киянина и так далее, и так далее. Вот, если вкратце, для начала, Юра, модеруйте, что еще рассказать?
мы будем предоставлять идентификации сами по себе, но вместе с платформами электронного документа оборота мы будем предоставлять ей услугу электронной цифровой подписи. Правильно? Вот. Спасибо, Евгений. Давайте так, мы построим дискуссию таким образом. Сейчас я дам слово представителям всех операторов, потом мы перейдем к формату вопроса-ответа. То есть все ли понимают, что мобильный оператор не выдает сертификаты? Мобильный оператор выполняет несколько другие функции. Те из вас, кто имеет электронно-цифровую подпись, сертификат усиленный, они знают, что нужно обратиться в аккредитованный центр сертификации ключей, чтобы верифицировали сначала вашу личность, да? После этого будут сгенерированы ключи, и открытый ключ отдается на сертификацию, и аккредитованный центр сертификации ключей выдает этот сертификат, и он потом публикуется на сайте АЦСК. А как это будет происходить в кейсе с Водафоном, скажите, пожалуйста? Точно так же. Сначала приходит пользователь в точку продаж Vodafone, меняет сим-карту и перепривязывает либо существующий номер телефона, либо приобретает новый. Это уже как бы каждый для себя определяется, что ему интереснее. А после чего проходит идентификацию, ему АЦСК генерирует сертификат, и услуга готова к использованию. Vodafone пошел по более сложному пути, когда мы готовы предоставлять и услугу идентификации, и электронно-цифровой подписью. И на сегодняшний момент платформа, которую использует Vodafone, она уже прошла сертификацию, имеет все необходимые заключения, в том числе сим-карта имеет заключение как защищенный носитель информации, что позволяет ее использовать абсолютно во всех сферах. Ну и, в принципе, мы где-то на том же пути по там, открытию точек продаж. Мы начали, уже запустили с двумя системами документооборота услугу. Это документооборот и документ онлайн в частном. Значит, в ближайшие дни уже будет запущена услуга в Харькове, да, в рамках проекта Smart City, в котором участвует Vodafone. Ну и есть еще ряд сервисов, которые на подходе, которые будут, опять же, тоже до конца года постепенно открываться, так как и будут расширяться точки продаж. На сегодняшний момент карты можно купить в двух городах, это Киев и Харьков. Ну и я думаю, что до конца года мы количество точек существенно тоже расширим. Спасибо большое. Прошу вас. Добрый день еще раз. Максим Иванец, архитектор поддержки систем бизнеса компании LiveSap. Я, если можно, хотел бы, ну, для того, чтобы начать дискуссию, извините, может быть, подготовили презентацию согласно формату, поэтому просил бы, давайте начнем с ролика, если можно. Это начало, все верно.
сим-карта відправляє до житлової населення. Писав на сервер, який, в свою чергу, пересилає ваш цифровий підпис системі, що надіслала початковий запит. Вся процедура підпису документів за допомогою Mobile ID займає 2 хвилини і надає вам можливість зручно, швидко та безпечно здійснювати електронний документообіг, де завгодно. Mobile ID від LifeSell – це сучасний інструмент для електронного документообігу та ідентифікації. Спасибо. Теперь, если можно, пару слайдов из презентации. Я не буду представлять всю презентацию, потому что частично у нас немножко другой формат. Кроме того, сегодня прекрасная была презентация коллеги из Эстонии. Он некоторые вещи очень хорошо рассказал. То есть, да, это актуально, да, мы как IT-менеджеры, как IT-директора можем влиять, мы можем влиять на наше общество. Теперь, что в этом направлении на текущий момент делает LifeSell? LifeSell позиционирует себя на рынке как диджитал-оператор. Он в этом тренде диджитализации. Мы диджитализируемся внутри себя. Например, в этом году мы перешли на обмен юридически значащими электронными документами с нашими партнерами с помощью сервисов частных, в том числе с использованием технологии Mobile ID. То есть вот этот ролик это был снят по реальному, по реальной работе Mobile ID. Мы предоставляем достаточно уникальные для телекома диджитал-сервисы. Они здесь, в принципе, если интересно, пожалуйста, подойдите, можем обсудить сегодня-завтра. В эту обойму, в это портфолио очень хорошо ложится такой инновационный продукт, как Mobile ID. В принципе, вот здесь перечислены основные характеристики того решения, которое мы выбрали, которое уже эксплуатируется в продуктовом варианте. Я хочу остановиться на двух, которые, мне кажется, уместно здесь именно упомянуть. То есть это бюджетный защищенный носитель. То есть мы по стоимости, безусловно, не сим-карта не может конкурировать с бесплатным залитым на флеш или на компакт-диск ключом. Но если мы говорим о таком носителе, как USB-токен, то стоимость решения на сим-карте становится выгодней. При этом это такой же защищенный носитель, как USB-токен. Второе, особенностью нашего решения является интероперабельность. Во-первых, мы поддерживаем и украинский, и европейский стандарт наложения ЦП. И что очень важно, наше решение технологически независимо. Я здесь акцентирую ваше внимание, что если вы как сервис-оператор интегрируетесь с Mobile ID-платформой, необходимо обеспечить надежный защищенный канал связи между вашим сервисом и нашей платформой. Это либо достигается какими-то там, я не знаю, закупкой каких-то криптошлюзов, либо тот вариант, который мы предлагаем вам, это мы вам предоставляем криптобиблиотеку, с которой по отзывам тех разработчиков, которые уже интегрировались, достаточно просто интегрировать ваше решение. Эта криптобиблиотека может, скажем так, платформа независима, то есть есть под Java, есть под .NET, то есть вы можете очень легко, очень дешево интегрироваться с нашей платформой. Следующий. Да. Следующее. То есть, в принципе, на текущий момент мы более-менее, как и все остальные наши партнеры в телекоме, находимся на стадии запуска промышленного industrial scale сервиса. В общем-то, я думаю, что коллеги подтвердят,
что для мобильного оператора это достаточно интересный продукт, он очень новый, поэтому мы действительно сталкиваемся с вызовами юридическими, технологическими, процедурными. Ранее я работал в банке, и есть разница между фродом, который происходит в банке, и у мобильного оператора, потому что единичный случай фрода у мобильного оператора обычно это, там, условно говоря, до нескольких тысяч долларов. В данном случае мы понимаем, что какой-то фрод с использованием технологии Mobile ID в какой-то системе интернет-банкинга при заключении какой-то сделки это миллионы или десятки миллионов и, возможно, даже долларов. Поэтому для оператора это очень интересно. Вот. Тем не менее, понятно, что это технология, которая должна изменить нашу страну. И мы, то есть LifeCell, мы позиционируем себя как digital, как очень гибкий оператор. Мы приглашаем всех коллег из различных сфер бизнеса, из госорганов, АЦСК, вместе с нами участвовать в запуске этого процесса, потому что то есть, действительно это все ново. И здесь вот у меня очень часто возникает идея с колесом. То есть на текущий момент кажется это все просто и примитивно, но тем не менее индейцы Америки, они колесо не придумали. Вот, поэтому, возможно, то, что мы придумаем потом, будет для всех остальных колесом, но на текущий момент, учитывая ту специфику, которая есть в Украине, как техническую, так и юридическую, очень важно правильно вывести вот этот сервис на рынок. Технически, вот я был на презентации системы Трембита, там коллеги рассказывали очень интересные вещи, может быть, вы там тоже были. И один из месседжей был такой, что в данном проекте 20% это техническая часть, 80% это организационная. Вот то, что происходит с Mobile ID, на мой взгляд, примерно та же самая ситуация. Спасибо. Спасибо вам огромное. Я бы хотел еще добавить, что на самом деле, кроме технической и организационной части, есть еще юридическая часть. Она не менее маловажно. Почему? Потому что мы говорим о том, что там технология мобильной идентификации или электронной идентификации в другой форме, она призвана к тому, чтобы предоставлять качественную, достоверную услугу, адресную услугу. Раз. Во-вторых, когда речь зашла о наложении электронной подписи на документы как аналог собственноручный, то здесь как раз и возникают определенные такие течения, связанные с признанием подписи как аналогом собственноручной, различные риски подделки подписи, подделки идентичности, кражи идентичности и так далее. Я достаточно давно нахожусь в сфере электронной цифровой подписи, и я прекрасно знаю, понимаю, как в последние там, 3-4 года активизировались там темные силы, которые понимают уже вес электронной цифровой подписи и как это можно использовать и какими путями можно добиться кражи чужой электронной цифровой подписи как аналога. На самом деле, вот сегодня мы уже начали дискуссию до начала нашей панели о том, а можно ли получить сертификат квалифицированной подписи по доверенности или с помощью сертификата, выданного другим центром. Я вам скажу, что по текущей нормативной базе, да, это можно будет было сделать. И можно будет сделать вплоть до 7 ноября. 7 ноября этого года, когда вступает в силу закон об электронных доверительных услугах, этого делать нельзя. Закон говорит о том, что идентификация подписчика проводится либо при личном присутствии в центре, да, у провайдера электронных доверительных услуг, это раз. А второй вариант, при помощи подачи заявки с квалифицированным сертификатом, выданным этим же центром. Почему это сделано? Хочу, чтобы вы понимали. Мы говорили, там уже упоминали о том, что есть такая вещь, как политика сертификации. Да? Это свод правил, согласно которым
и заявитель, или подписчик, и центр, или провайдер электронных доверительных услуг предоставляет возможность получения этого сертификата. В том числе и прописаны правила идентификации, верификации личности. Так вот, в рамках действующего законодательства, как раз из-за того, что не было строго определено, возможно ли или невозможно получать сертификат по доверенности, и были различные, будем так говорить, злоупотребления, отклонения и девиации. В чем это проявлялось? Я уже приводил этот пример, когда 2 или 3 года назад была такая достаточно мощная атака на финансовый сектор, на энергетический сектор, когда злоумышленники за небольшую стоимость, тогда это стоило, там 3 года назад стоило 200 гривен. За 200 гривен можно было попросить бабушку на улице или студента, или там только что освободившегося товарища из мест заключения, немножко попросить его немножко подзаработать и отнести документы вот сюда, вот в этот офис. Вот тебе флешечка, вот тебе документы, иди, там все будет хорошо. Приходили, давали документы. А документы какие? Это доверенность, написанная на бланке юридического лица. Это ксерокопия паспорта якобы руководителя этого юридического лица. Флешка, запрос на сертификат, и все получалось. Так сложилось, что лично, когда мы запускали центр сертификации органов юстиции Украины, вот эта атака только начиналась, уже поступили сигналы, и уже пошли письма от одной из крупных корпораций, которые пострадали от этого. И мы лично у себя в центре сертификации там 3 таких подозрительных заявителей, подписчиков потенциальных задержали, вызвали правоохранительные органы, и всю эту схему она перед нами раскрылась, да, вот банально просто, понимаете, всего лишь получить сертификат по доверенности, дальше открываются очень широкие возможности. Вот исходя из этого, как раз из этого горького опыта, да, и на момент принятия закона об электронных доверительных услугах и были внесены такие жесткие требования. Да, они жесткие, да, они, наверное, неудобные для какой-то категории пользователей, но пользователи начинают это понимать тогда, когда они что-то потеряли. Они потеряли деньги, они потеряли репутацию, они потеряли бизнес, они могут даже потерять больше, чем бизнес. Они могут потерять там свое личное имущество, недвижимость и так далее. Поэтому я хочу, чтобы вы понимали, что эти требования становятся жестче, намного жестче. Первое. Второе, о чем бы я хотел там спросить коллег моих. А чем, собственно, вот в ваших решениях обеспечивается вот достоверность верификации заявителя и подписчика? Кто готов будет ответить? Вот вы говорите, достаточно прийти, купить сим-карту и все. Личность подписчика всегда подтверждается идентификацией. Идентификация проводится на основании требований ЦСК с соблюдением регламентов ЦСК. Ничего нового мы в данный момент не выдумали, и сомневаюсь, что мы будем этим заниматься. Но я, допустим, вижу вот с учетом там текущих изменений, опять же, для рынка определенные ограничения в распространении электронно-цифровой подписи. Ну вот электронно-цифровая подпись в Украине существует с 2003 года. На сегодняшний момент при населении там, да, 40 с хвостиком миллионов, у нас подписей не больше 5 миллионов. Если мы говорим о там развитии сервисов, о проникновении там во все слои населения, об удобстве, обо всем, вот эти факторы они сдерживают очень сильно. И второй момент, который я вижу, вот нас опять же сдерживает, это невозможность использования подписи физического лица, да, в целях, допустим, для работодателя. По сути, получается, что у нас человек, получивший подпись как физическое лицо, он должен будет при приеме на работу или при смене работы получить еще 2 подпись. И вот это вот кучка, она, опять же, с точки зрения обычного пользователя и потребителя, вот она сложная. Да, слышно, да?
я тоже поддерживаю коллегу, что действительно, с одной стороны, вот строгость нашего законодательства, она почему-то как бы в реалиях оказывается, что не так все благополучно, действительно, что проникновение ЦП у нас не очень высокое. И по тому общению, как бы, например, с банками, мы это видим даже в корпоративной сфере. Поэтому, в общем-то, как мобильная, ну, как представитель мобильного оператора, который запускает такой, значит, сервис, мы должны, наверное, думать в государственных масштабах не только о том, чтобы вдруг ничего-то не случилось, вдруг не случилось какое-то преступление, да, а в том, чтобы большинству порядочных, добросовестных граждан, ну, назовем там их 99%, было жить удобно и комфортно. А то, что какой-то процент людей даже сможет там чего-то там смошенничать, вопрос не только в том, чтобы совершить преступление, да, а чтобы еще эту там недвижимость или имущество, или деньги как-то их вывести. Поэтому я бы, это уже как бы, ну скажем, где-то может быть мое личное видение, как человека, который там погрузился в эту тематику, я бы все-таки рекомендовал бы сделать более простые, более доступные способы идентификации людей, более доступно услугу предоставления Mobile ID. Сама услуга по себе, вы видели на ролике, она очень проста. Но вот эти вот все ограничения, они делают услугу неудобную, и очень важно, они делают ее дороже. То есть мы все прекрасно понимаем, что вот эти все требования делают услугу дороже. Мы как операторы любим массовые продукты. 1, 2, 20, 40. Вот это примерно там те масштабы, где операторы могут быть эффективны и успешны. Так? Убить, закрыть продукт и вывести с эксплуатации, это, в общем-то, еще проще, чем его запустить. Поэтому, если эта штука не пойдет, мы его закроем, и никакое государство нам не может сказать, надо, требуем. В законе написано, хочешь действуй, не хочешь не действуй. Поэтому для того, чтобы эта штука была успешная, нужно и со стороны государства немножечко эти ворота приоткрыть. И у нас же государственный сектор большой. И, например, всем сотрудникам госсектора во всех тендерах, которые они проводят, бесплатно включить сим-карту с цифровой подписью и с электронной ID. И мне кажется, это будет самый большой успех в нашей стране. Я думаю, мы напряжемся, так надуемся на троих и раздадим. И я думаю, первые 5 миллионов зайдет аж бегом. Можно этот сервис, в принципе, недорогим сделать, лишь бы вот тут вот еще при Яценюке, который при распорягу выдал Кабмин, что мобильная связь – это роскошь, и мы лучше на войну эти бюджетные средства пустим, чем на мобильную связь. И вы же видите, что после этого начало происходить. Из госсектора сим-карты начали уходить, их уходить куда-то там по карманам частных лиц. Так? Поэтому, мне кажется, это большой-большой шаг. Если есть представители госкомпаний, это то, где нужно двигать эту историю. И нам как раз Эстония и Литва об этом и говорила. Когда Mobile ID станет обязательным атрибутом работы с электронными документами в госсекторе и обязательной штукой в корпорациях, тогда проблем вообще никаких не будет. А мы, если, конечно, тут будем сидеть и размышлять, как сделать так, чтобы библиотеки везде появились, ну, мы так и будем размышлять. Поэтому есть пару-тройку примеров, рецептур, как его сделать массовым. И тогда он будет популярным, он будет дешевым, он будет суперудобным, все будет летать, и операторы точно, как технологические игроки, обеспечат красоту. Слово просил Иван Валенко, это представитель Государственной миграционной службы. У него, наверное, какая-то серьезная реплика с замечаниями. Или предложение, как упростить вообще все эти процедуры. Это тот, кто отвечает за ID-карту, между прочим, вы знаете.
Да нет, все намного прозаичнее. Я хотел узнать, по стоимости для клиента сформирована какая-то ценовая политика абонентской платы и инициации Mobile ID? Вы уже какие-то тарифы для клиентов конечных сформировали? Ну, у мобильщиков. Ну, представителей же мобильных операторов это было бы логично. Я могу сказать про нашего оператора. У нас, ну, скажем так, я человек из технического подразделения, поэтому не могу вам отвечать на эти вопросы. То есть у нас есть бизнес, который, в общем-то, этими вопросами, безусловно, занимается. Официально у нас, насколько мне известно, на сегодняшний день тарифы не опубликованы. Если там необходима эта информация, пожалуйста, обращайтесь там через пиар нашу службу. Или, ну, в любом случае, как минимум, без более, коллеги, если вас интересуют так эти или подобные вопросы, пожалуйста, обращайтесь. Я сегодня остаюсь, я сейчас закончу. Я сегодня остаюсь, раздаю визитки. Вы обращаетесь, мы заключаем NDA и пытаемся договариваться, и там уже, безусловно, более доверительное общение. Наверное, я могу ответить, конечно, да? Ну, учитывая, что мы уже в коммерческом запуске и услуга официально продается, тариф, естественно, официально существует, опубликован. И на сегодняшний момент 250 гривен стоит замена карты плюс электронно-цифровая подпись и 15 гривен ежемесячная стоимость абонентской оплаты. Ну, конечно, потому что не дали сигнала раздавать. Мы в Киевстаре пока запускаем для контрактной базы. Контрактная база, она такая небольшая, она где-то 3 миллиона абонентов. И еще где-то 22 предоплаченной связи, там, где нет идентификации. Поэтому любой, кто захочет из предоплаты получить себе Mobile ID, им нужно ножками прийти к нам, сменить сим-карту, стать контрактником и заодно идентифицироваться, получить сертификат, и мы ему выдадим. И от тарифных планов, начиная от какого-то уровня, я не помню, потому что это коммерческая таймница, у нас оно будет входить бесплатно. Так? А если абонент платит маленькую денежку, то она, по-моему, будет стоить 50 гривен в месяц, но у нас не будет предоплаты за сертификат. Вот как-то такая тарифная политика. Ну, а стоимость сертификата у нас примерно 100 гривен, правильно? Там 90. Это вот от ЦСКА, да. Стоимость сертификата, она же более-менее одинакова у всех ЦСКА. Около там 100 гривен для физического лица на год и 150 на год для юридического лица. Ну, около того, если я не прав, Юра, напомни. Ну, ID-карта примерно столько же стоит при повторном выпуске, поэтому цены сопоставимы, получается, что когда будет... Да, абсолютно, очень близко. Повторный выпуск ID-карты, административная услуга по выпуске ID-карты, примерно те же 250 гривен получаются. Я хотел бы, коллеги, рассказать еще про вопросы инициативно, которые обращались в миграционную службу с предложениями мобильные операторы для цели верификации граждан, которые получают Mobile ID. Стоял вопрос о том, как можно подтверждать эти персональные данные на достоверность, на подтверждение документов еще посвідчують особу, тобто випущених або паспорта громадянина на Україну, або для виїзду за кордон. Так ми хотіли би проговорити, що ми запропонували таке рішення, що для комерційних установ, як то банки, мобільні оператори, небанківський фінансовий сектор, кредитні спілки, там недержавні пенсійні фонди, ми можемо зробити цілий верифікаційний пул на базі Національного банку. Сервер верифікації в Нацбанку може надавати такі комерційні послуги потенційно для комерційних установ шляхом отримання такого запиту до себе і потім трансляції такого запиту від Нацбанку до Державного демографічного реєстру, де містяться всі персональні дані громадян, а також всі документи, що посвідчують особу і видані такому громадянину. З метою уникнення шахрайства, щоб документ не був підробним або недостовірним, це дозволить верифікувати кожного громадянина, який до вас звертається для отримання Mobile ID, як приклад.
або для будь-яких інших послуг, отримання кредиту, наприклад, в банку або в кредитній спілці. Тому такий потенційний інструмент можливий, ми проговорювали це з Національним банком, вони не проти, тому що комерційні установи до демографічного реєстру навряд чи зможуть звернутися з запитом про персональні дані якогось громадянина, у них відсутні такі підстави отримання такої інформації. А верифікацію можна зробити, коли ви отримаєте ок, не ок, чи дійсні дані, чи не дійсні. Також хочу поінформувати, що хто ще не користується. Всі недійсні документи, які потенційно існують і визнані недійсними, можна перевірити як на сайті міграційної служби. Це для вас буде корисно, тому що більшість шахрайств, які використовують для підробки бланків, вони використовують вже бланки паспортів або померлих людей, або недійсні бланки, і вбивають туди або підмухльовують туди якісь фіктивні персональні дані. Тому такі бланки можна знайти на сервісах недійсних документів. Також є на сайті data.gov.ua щоденне оновлення повного масиву даних, і його можна до своїх систем втягувати, імпортувати. Він достатньо актуальний. І ви можете в своїх системах це використовувати як інструмент перевірки на шахрайство документами, що посвідчують особу. Дякую. Дякую, Івана. У мене питання на зустріч. Тобто їм треба до НСКЗ підключитися, як вам? Не треба. А кому? Нацбанк шлюзує в НСКЗ прямо. Клас. Це рішення, яке ми будемо обговорювати, це питання однакового шлюзування нам, НСКЗ з іншими реєстрами, Нацбанк. Це буде симетричне питання, яке вирішує це буде. Добре, дякую, дякую. Ну, переходячи до питання там захисту інформації, безпеки, там сьогодні вже там говорили про КСЗІ, експертні висновки, таке інше. Я звертаю вашу увагу не тільки аудиторії, а й операторів, представників операторів і представників розробників. Про що говорить закон про електронні довірчі послуги? Він говорить про те, що в порівнянні з діючим на сьогодні законом про електронний цифровий підпис з'являється ще один суб'єкт – це віддалений пункт реєстрації. Віддалений пункт реєстрації – це або підрозділ надавача електронних довірчих послуг, там нинішнього центру сертифікації ключів, або інша юридична особа, яка на договірних засадах виконує певні функції, делеговані їй від надавача електронних довірчих послуг. Про що я говорю? Я говорю про те, що коли представники операторів сьогодні говорили про те, що ми видаємо сертифікат, вони, ну, трошки спрощено це говорили. Сертифікат видає надавач електронних довірчих послуг. А провайдерам мобільного зв'язку делегуються повноваження з ідентифікації, реєстрації підписувачів і з допомоги в генерації особистих ключів на сім-картках. При цьому дуже важливо, звертаю увагу, що законом визначено, що відповідальність за всі заходи безпеки на території віддаленого пункту реєстрації несе надавач, тобто акредитований центр сертифікації ключів. І для того, щоб він відповідав усім вимогам законодавства, на віддаленому пункті реєстрації має бути побудована комплексна система захисту інформації з відповідними документами, що це підтверджують. Тому я звертаю увагу ще раз на цей аспект, що кожний віддалений пункт, кожний магазин чи сервіс-центр має бути задокументовано таким чином, що тут є КСЗІ. Ну, я вам скажу, що ну нельзя так говорити, що воно покривається. Ну, що, ну, типовий варіант розвертування, я согласен. Якщо є типовий варіант розвертування, но это не освобождає від обов'язків розвернути його, також заактивувати, ввести в експлуатацію і працювати в соответствии з законом. Це все правильно, звісно. Ну, собственно, вот то, що відбувається в этой сфері електронної ідентифікації, кваліфіцированої електронної підписи в части, касающейся мобільної связи. У нас ще є такий, звісно. У мене так одна репліка риторична. Тобто ми зараз говоримо, що 7 ноября почнуться більш якісь драконівські
действия более строгие, связанные с доверительными послугами. Але разом с тем есть, например, випадки, коли сертифікати АЦСК видають без ідентифікації такої. Тобто люди з інтернету можуть отримати ці сертифікати. Тому мені цікаво буде подивитись, що буде з такими випадками після 7 листопада. От. А ще я хочу сказати, що справді мобільний оператор, він дуже технічно, я думаю, що всі оператори готові для запуску industrial scale service mobile ID. Основна проблема – це саме випуск цих і перевипуск цих сертифікатів. І, ну, принаймні, компанія Lycell запрошує всіх, ми можемо делегувати вам, якщо у вас є така можливість, у вас є, ви є представником АЦСК або компанія, в якій є АЦСК, ми готові вам надавати наші сім-карти для того, щоб ви випускали там своїм клієнтам, своїм співробітникам сертифікати на базі технології Mobile ID. Дякую, Іван. Чи можете пояснити, коли закінчується особистий ключ на сім-картці? Повинна замінюватися вся сім-карта, чи записується новий ключ на ту саму сім-карту? І скільки разів можна дозаписати? Коли сертифікат діє, як звичайно, ви можете його потім перевипустити, ну, переформувати. Єдине зауваження таке, що згідно тої технології, яка є у нас, ви не можете передавати цю сім-карту. Тобто, ви не можете, якщо USB-токен ви можете передати кому завгодно для того, щоб він використався, то в даному випадку ви цього не можете робити, тому що є так званий PUC-код на цей мобільний аплет, і він відомий, якщо ви передасте цю картку іншому, відповідно, PUC-код є скомпрометованим. Ви можете призупиняти дію Mobile ID, я думаю, це, скоріше, те саме, і вам дадуть відповідь інші оператори. Ви можете двома способами. Перше, ви призупиняєте взагалі мобільні послуги цього номеру. Відповідно, не можна. Ну, добре, я не впевнений за інших, це про наш випадок. У нас смски, тому якщо ви заблокували свою сім-карту, подзвонивши нам в кол-центр, відповідно, смски не приходять і не відправляються. Це все. Тобто сертифікат є, він діючий, але сама мікропрограма, яка встановлена на сім-карті, вона тільки працює з смс-ами. Викликами з смартфону ви нічого не зможете зробити. Другий варіант, звичайний, класичний, ви дзвоните в АЦСК, який випустив цей сертифікат, і там або призупиняєте, або блокуєте сертифікат. Згідно з процедурою. Дякую за запитання, за відповідь. Я хочу сказати таку річ, що дайте мені 2 хвилинки, да, Дмитро? Добре. Я хочу сказати таку річ. Ми сьогодні багато говоримо про сертифікати, про підпис. Проте є таке питання, є така сфера, як електронна ідентифікація, це використання персональних даних особи, в тому числі і без сертифікатів. Тобто є і нормативні, і технологічні засади для того, щоб електронна ідентифікація громадянина або представника юридичної особи в інформаційних системах відбувалась без засобів електронного цифрового підпису і без сертифікатів. Закон України про електронні довірчі послуги, коли він набере чинності, говорить про те, що електронна ідентифікація має 3 рівні засоби електронної ідентифікації, схема електронної ідентифікації, це процедури видачі засобів електронної ідентифікації, мають 3 рівні гарантій – низький, середній та високий. За законом, найвищий рівень гарантії електронної ідентифікації, рівень безпеки, має кваліфікований електронний підпис, про що ми зараз говорили, коли є захищений носій особистого ключа, коли є кваліфікований сертифікат. Є інші рівні гарантії, середній та низький. І я думаю, що у вас, як у представників IT-підрозділів і адміністраторів систем, які ви обслуговуєте, також є питання, а які альтернативи до кваліфікованого електронного підпису як засобу електронної ідентифікації існують, і з чим можна або не можна працювати. Я на це питання
Відповімо досить коротко. Сьогодні, на сьогодні вже існує проєкт, це наказ Державного агента з питань електронного урядування. На хвилинку, можна, Олександр? Так, да. А, дякую за довіру. Я озвучу. Є проєкт наказу Державного агентства з питань електронного урядування України, який і визначає рівні гарантії електронної ідентифікації та можливі кейси щодо його використання в тих або інших системах. Однозначно, що в цьому наказі йде мова про те, що найвищий рівень гарантії – це забезпечення користувача саме кваліфікованим електронним підписом, це апріорі. Далі, в залежності від тих вимог, які виконує провайдер електронної ідентифікації, там юридична особа, яка ці послуги надає, в залежності від обсягу процедур, які він виконує, це і процедури реєстрації, отримання обробки заявки на засоби електронної ідентифікації, технологічні аспекти, аспекти захисту інформації, і будуються рівні гарантії або рівні довіри до таких засобів і схем електронної ідентифікації. Цей наказ, він ґрунтується на нормативному акті, який на сьогодні є чинним. Це державний стандарт гармонізований ISO 29115, який і стосується рівнів гарантії електронної ідентифікації та автентифікації. Ви можете з ним ознайомитись, як IT-спеціалісти, звернутися до національного органу стандартизації, він вам його надасть. Почитайте, будь ласка, і очікуйте найближчим часом. Я думаю, що вже на початку листопада цей документ буде для вас доступний. Я думаю, що будуть ще питання, все ж таки, не на всі питання можна відповісти одним нормативним актом. Але, на мою думку, це той документ, який дуже важливий, який дасть можливість вам зрозуміти, чи можна використовувати в тій або іншій системі там електронну ідентифікацію на рівні логін-паролю, чи можна використовувати електронну ідентифікацію по типу Bank ID, чи можна використовувати Mobile ID без сертифіката, в яких випадках. Це все ґрунтується на досвіді і в тому числі міжнародному. Якщо ми вже заговорили про міжнародний досвід, то я тут маю передати слово своєму колезі Олександру Потію. Це людина, яка, ну, певно, що краще всіх тут присутніх, знає, що там твориться в європейському товаристві з питаннями ідентифікації, яких у них там хвилі підіймаються чи ні, які там вітри дують, і на що вони там очікують, і може і нам туди треба піти, скажіть. Спасибо за представление. Ну, наверное, я не лучше всех знаю, так интересуюсь иногда. Очень интересная тема сегодняшнего стола, и я очень рад был слышать представителей мобильных операторов о том, что у нас эта технология действительно продвигается, и Mobile ID, она когда заработает в полном объеме, и когда будет определенный объем услуг, сервисов, которые можно будет получить с помощью такого способа идентификации, то это действительно будет для государства очень, и для граждан, для общества, не для государства, для общества очень будет важно и хорошо, учитывая высокую степень проникновения мобильной связи среди населения. Да? По-моему, это проникновение выше, чем проникновение интернет. Ну а поскольку операторы перешли на новое поколение, 3G, 4G уже там появляется, уже, наверное, где-то вы заглядываете на 5G, то я думаю, что это только улучшит ситуацию, и мы всего это ждем. Но задержка действительно за сервисами. Действительно задержка за сервисами, и здесь нужна какая-то комплексная работа, и бизнес, и публичные органы, и государственные органы, и местные администрации, ну, что-то там как-то должно это все работать, там должен быть, может быть, где-то административный нажим, и где-то, может быть, должны, ну, там, определенные сектора выходить экономики для того, что, на то, чтобы предлагать такие услуги. То есть здесь очень важный момент возникает, кто будет мотивировать или мотиваторы, драйверы предложения новых услуг на рынке. Понятно, что это хорошо, что государство является одним из основных драйверов, вот, но оно все не охватит, и в конечном итоге мы должны стремиться, что объем публичных услуг
ну, не должен занимать подавляющее большинство услуг на рынке, да, едином цифровом рынке, чем услуги, которые будет предоставлять частный бизнес. Ну, сегодня в этом столе, на этом круглом столе и на этой дискуссии я бы хотел затронуть, ну, некоторые перспективы. Я хотел бы сказать, что вопрос электронной идентификации очень бурно обсуждается в Европейском Союзе и на других континентах. Вот 19 сентября проходила специализированная конференция, которая занималась вопросами только электронной идентификации. В Евросоюзе это было в Таллине. Я, к сожалению, туда по занятости не успел, не смог попасть, но коллеги мне прислали материалы, все это изучал, общался. И сегодня хотел как бы рассказать и, возможно, обсудить, а, возможно, закинуть какие-то идеи на то, что нас ждет в будущем, поскольку мы интегрируемся, и в нашем соглашении об ассоциации написано, что мы интегрируемся в единый цифровой рынок Европейского Союза, в единый цифровой рынок. И что я хочу сказать? Первая задача, которая у меня есть в презентации представителей Еврокомиссии, также на этой конференции представляли презентации отдельные представители национальных стран, Португалия, Нидерланды, Германия по этим вопросам. Были представители США в лице NIST, которые тоже, кстати, поднимали и сейчас стандартизируют и регулируют вопрос применения мобильных устройств. Они более широко мобильных устройств в штатах. Там есть особенности, потому что в каждом штате есть свое законодательство, свои особенности. Там как-то на позапрошлой конференции говорили, что вот они там очень в Калифорнии обсуждают, вот если вы получили цифровые права, driver license в телефоне, да, вот имеет ли полицейский эти телефоны у вас взять там и вот их вот пролистать, это он имеет право делать или нет, ну, вот на телефоне, то есть это как уже нарушение собственных прав частной жизни в данном случае водителя или нет, потому что мы понимаем, что если я дал пластик, он так повернул, вроде ничего, а вот в телефоне, наверное, уже двигать он не может, ну и такие особенности. Итак, возвращаясь к Евросоюзу, нам это ближе, чем Штаты. У нас унитарное государство. Какие такие рэперные или тенденции они выявляют? Первое, что они, Евросоюз в лице Еврокомиссии, Еврокомиссара соответствующего, еще раз утверждают, еще раз акцентируют на то, что они строят именно область доверия. Доверие – очень важный критический аспект для построения единого цифрового рынка, доверия в онлайн-мире. И вот вопросы доверительности, сегодня мы уже как поднимались, эти вопросы действительно очень важны с точки зрения того, чтобы уменьшить риски мошенничества, прежде всего. Вот Юрий сегодня рассказал, это типичная схема, которая механизм, ну, в данном случае это схема, да, не механизм, схема, которая базируется не на слабости технологии, а как раз на слабости организационного компонента. Это типичная схема мошенничества. Да, кто-то продумал, посмотрел, хорошо изучил регламенты, процессы, процедуры и предложил вот вариант, давайте попробуем так. Она где-то сработала, хорошо, что ее пресекли, и мы задумались. Итак, это первый момент. Второй момент, задача, которая стоит перед Евросоюзом, и на данный момент она становится приоритетной, это, естественно, трансграничность. Трансграничность — это новая свобода для европейских граждан в получении различных электронных сервисов широкого спектра. И здесь они уже поднимают вопрос перехода от национальной схемы электронной идентификации, которые у них уже или нотифицированы, или опубликованы, в большинстве стран уже работают, к трансграничной схеме электронной идентификации. Это второй момент, который они заостряют. Ну, очевидно, нам тоже надо будет к этому готовиться, может, не так быстро, но уже надо задумываться. Какая они перспективу строят? Они смотрят на то, что до 2014 года они провели пилотирование в различных секторах. Мы знаем, там разные программы мы изучали, например, там это и программа STORG, и программа E-Codex для юристов, и для бизнеса программы, для нотариальной программы и так далее. Вот они эти пилотируемые проекты провели. И сейчас, в ближайшее время, до 2020 года, через масштабирование этих проектов, они хотят выйти на так называемую устойчивую экосистему электронной идентификации. Ну, об экосистеме
Уже многие, мы много говорим и слышим, это сейчас такой очень удобный термин. Что такое экосистема в технологической сфере? Это когда различные игроки, или как в английской литературе говорят, actor, различные игроки взаимодействуют между собой, учитывают различные интересы и выходят на такую самосбалансированную, самую регулирующую систему, которая позволяет именно быть устойчивой. В данном случае это устойчиво, она в английском термине как sustaining называется, а не резилиентность. Вот. То есть не техническая устойчивость, а такая эволюционная устойчивость. Причем в эту экосистему входят и мошенники, как источники, дестабилизирующие факторы, как и в любой экосистеме биологической, да, там, и так далее. Вот они выходят на эту экосистему. Они выделяют четыре основных элемента экосистемы. Их уже как бы сепарировали, различили границы, функционал какой-то. Первый, естественно, элемент базовый – это граждане, которые используют нотифицированные или квалифицированные, или надежные, там по-разному называются в каждой стране, средства электронной идентификации, с помощью которых они могут получить доступ к различным услугам. Второй элемент важный – это публичные администрации, то есть у нас это государственные органы, которые строят так называемые национальные узлы, комплементированные EI DAS, то есть национальные узлы электронной идентификации. Эти национальные узлы выстраиваются по единым требованиям Евросоюза, что помогает экономить средства. Естественно, затем обеспечивают соответствие, увеличивают соответствующие гарантии, о которых сейчас вот Юрий Николаевич нам сказал. Ну, естественно, обеспечивается финансовая поддержка от общего бюджета Евросоюза. Следующий компонент, элемент этой экосистемы – это, значит, операторы identity, ну, по-нашему будет операторы идентичности и операторы атрибутов. Ну, раньше не сильно выделяли этот аспект. Зачем это делается? Значит, здесь они начинают поднимать вопрос о том, что нам надо обеспечить трансграничность не просто электронного идентификатора гражданина Евросоюза, а трансграничность секторальную. То есть так, чтобы финансовая система или финансовый сектор одного государства со своими customer, то есть потребителями, да, этот потребитель себя уютно чувствовал в финансовой системе другого государства. Вот. Там возникают вопросы, потому что есть не только минимальный базовый набор атрибутов для электронной идентификации гражданина, а есть еще дополнительные атрибуты и так называемые KYC атрибуты, то есть это переводится «знаю вашего потребителя». Я потом кейс приведу и станет все понятно. То есть еще один у них выделяется. Здесь ничего удивительного, потому что еще в стандарте X509 кроме базового, то, что мы сейчас широко используем, сертификата открытого ключа, есть там еще соответствующий раздел, мы далеко, ну, сами не проходили, так называемый атрибутивный сертификат. То есть когда управляют полномочия через соответствующий атрибутивный сертификат, чтобы как раз вот не поднимать вопрос, директора уволили, да, значит, надо перевыпускать там эти. Достаточно в атрибутивном сертификате указать, что он больше не директор, и все, дальше юридическое лицо продолжает работать, как и работало. То есть меняем только роль. И еще один элемент базовый, без которого экосистема не будет работать, это сервис-провайдеры. Здесь, значит, вот еще про атрибутивный, я про финансовый сектор. Значит, атрибутивные провайдеры — это провайдеры секторов финансового, образования, значит, военные, медицина. Ну, для граждан это финансовая, медицина, образование, там еще какие-то, да. Для того, чтобы, опять же, во-первых, открывать новые сферы приложений, а во-вторых, для того, чтобы экономить средства и, как у них называется, once only principle, то есть работают по одному принципу, то есть финансовый сектор здесь, финансовый сектор там, одинаково понимают потребителя, да, вузы в Германии одинаково понимают студентов в Финляндии и так далее. Вот такая вот у них ставится новая задача, то есть вот этот принцип «знаю вашего потребителя». Какие задачи возникают здесь? Во-первых, они уменьшают так называемую административное бремя. Второе, минимизирует необходимый набор атрибутов или данных, которые должен получить гражданин и соответствующий пользователь, и это увеличивает портативность или portable, там, мобильность, ну, портативность в данном случае решений. А мы сейчас понимаем, что минимизация
там выходим на нано сим-карты, embed сим-карты, то есть там очень жесткие ограничения, например, по памяти, по аппаратным и так далее, то есть надо минимальный набор этих данных необходимый. Дальше, это использование утвержденных и совместимых с требованиями EIDAS средств идентификации. И следующая задача – это реализация так называемых цифровых решений с целью упрощения шагов по обеспечению трансграничного вот этого взаимопонимания в различных секторах. Вот такая секторальная у них возникает задача. И они определяют, естественно, минимальные требования к физическому лицу, минимальные требования к юридическому лицу и выстраивают схему секторальную, в которой мы можем дополнять атрибутами идентификацию лица для того, чтобы он работал в каждом секторе. И опять же, строго указывают, что мы вот эти дополнительные атрибуты вводим для того, чтобы уменьшить не технические риски, а уменьшить мошеннические риски. Ну вот пример такой, да, к примеру, в финансовом секторе. Есть вот, электронная идентификация в банковском секторе, есть так сказать, атрибуты identity, идентичности, это там имя, фамилия, год рождения и так далее. Дополнительные атрибуты можно добавлять там, например, мама, фамилию матери, да, там девичья фамилия, пол и так далее. А атрибуты, так называемые, я знаю вашего пользователя, например, там, это вот есть у нас ограничение, там, что, есть ли у вас родственники или вы там политически значимая фигура, да? Там в органах власти работаете, депутат и так далее. Есть такие требования по ограничению в банках? Есть. Например, там, какие источники там, получения или фондирования этих счетов и так далее. То есть то, что банки работают со своим, они его идентифицируют, персонал. И мы даже сами, наверное, когда вы подписываете, вы там в бумажках отмечаете, нет у меня родственников депутатов там, или судей, или еще кого-то. Для банков это важно, потому что есть свои тонкости. Вот такие вот атрибуты тоже теперь, если мы переходим в электронный мир, они должны как-то где-то появляться. Вот они ставят задачу в Евросоюзе, мы теперь будем работать по таким вот вещам. Это называется специализация или межсекторальная трансграничная работа, которая как раз позволяет выстроить такие блоки, элементы в доменах, соответствующих, и это позволяет понять, что необходимо данному сектору, то есть как он будет работать, идентифицировать множество общих атрибутов и специфических атрибутов, определить соответствующую архитектуру информационных систем или доработать архитектуру информационных систем для идентификации в этой области и предоставления сервисов в этой области, ну и понимать вызовы, которые стоят тогда перед техническим компонентом EIDAS регулирования. Как оказалось, ну, вот они акцентируют внимание, Еврокомиссия, что межсекторальная вот такая вот задача, межсекторальное взаимодействие, это будет отдельная трансграничная проблема, которая позволяет, позволит, если она будет решить, позволит потребителям получить большую свободу. И таким образом, это будут секторальные сервисы, сервис-провайдеры, там, например, банк или учебное заведение, или медицинское учреждение и так далее. Они взаимодействуют с так называемыми узловыми коннекторами EIDAS, которые как раз вот будут обеспечивать уже государство или требования, которые выдает государство. Взаимодействуют с соответствующей национальной схемой идентификации, нотифицированной. И таким образом, используя провайдеров атрибутов, то есть базовых, дополнительных и атрибутов «я знаю вашего пользователя», позволит, по их мнению, в будущем, это сейчас уже работа так в прогрессе идет, обеспечить такую межсекторальную трансграничную работу. То есть как бы они считают, что на данный момент технические вопросы и регулирование по трансграничной электронной идентификации гражданина, как такового гражданина, практически уже, ну, как бы она у них в финальной стадии. Теперь мы будем работать по секторам. Ну, на данный момент нотифицированные схемы, вот по последние данные, которые они сказали, в докладе было это, в Германии, в Италии, в Испании, Люксембурге, Эстонии и в Хорватии схемы уже нотифицированы, частично опубликованы. В Бельгии, в Португалии они подходят к завершению. Это схемы вот этих узлов. И в Соединенном Королевстве, Великобритании начинается процесс, как бы, как называется, преднотификации. Вот такие перспективы, которые ждут в Евросоюзе.
или те задачи, которые они ставят, вплоть до 2020 года. Ну, не так долго осталось, они идут достаточно быстро в этом направлении. Вот можно эти вопросы тоже обсудить, если будет интересно, или, может быть, я еще что-нибудь отвечу на какие-то другие вопросы. Хочу поблагодарить, что предоставили такую возможность. Спасибо. Да, спасибо, Александр. Вот как раз, Юля, вот один из вариантов ответа на ваш вопрос. Вот, надо ли в сертификате принадлежность к юридическому лицу или не надо? Вот надо все-таки. Вот, что, вот где-то оно должно быть. В атрибутивном сертификате. Получить его от другого источника. Проблема в чем? На сегодня в Украине нет таких источников. Вот в чем дело. Пока. Я закончу, передам вам слово. Вот я хотел бы там вот... моя любимая коллега, вот Татьяна Шаповалова, она знает, как работать с... Сейчас, подождите, я женщине дам слово. Подождите. Вот она знает, как работает вот IT-инфраструктура одной из крупнейших областей Украины. Вот скажите, вот надо в сертификате принадлежность к юридическому лицу отражать или не надо? Вот как вы думаете? Подождите. Уже есть большая потребность услуги, документооборот. И когда я, как руководитель предприятия управления, подписываю документы, мне желательно, чтобы у меня отражалась информация о моем управлении. Мне кажется, что это нужно. Достаточно простой ответ, по-моему. Смотрите, на самом деле, вот в новом законе об электронных доверительных услугах достаточно как бы вот... четко описана одна сущность, называется электронная печатка. Вот электронная печатка, она и є засобом кваліфікованого електронного підпису, який підтверджує походження даних і ідентифікує автора цього. Так от, коли всі системи, чи багато систем, державних, бізнес-систем, банків, будуть поєднуватись через одну велику шину, може через трембіту, да? І буде налагоджений обмін між ними, от тоді вже з системи можна отримати на кожне повідомлення одну додаткову електронну печатку. А підпис на конкретному документі ставить фізична особа з своїм сертифікатом фізичної особи. Юра, так чи ні? О, підтверджую. Система электронного документа оборота в области. В ней взаимодействуют сотни субъектов, зарегистрированных как самостоятельные юридические лица. Начиная от областной администрации, это самостоятельное юрлицо, управление самостоятельное юрлицо. Когда мы взаимодействуем документами, резолюция губернатора, задание губернатора, назовем это заданием, что нужно сделать, это есть и будет. Это взаимодействие между субъектами. И вот я сейчас читаю пост замечательной девушки Украины Яни Кемерила о том, что надо послать к черту все законы, потому что совок надо откинуть, выбросить. Я вот сейчас лихорадочно сижу и думаю, что же написать ей в ответ? Куда деть прокуратуру, проверяющие органы, и когда мы потом ищем, кто подписал, как подписал, когда это документы, которые государство предоставляет и оказывает услугу. Потом это дедушка. Я пережила за 20 лет работы в госслужбе много чего. Начиная тендерную палату знаменитую. И когда одна бабушка на Украине валила все тендера, абсолютно все. Вот потому что ей не нравилось, что, куда покупают, как сервера покупают, медицинские препараты одновременно и так далее. Мы нашли эту бабушку. Ну, вся страна ее нашла, она там в Харькове где-то обитала и так далее. Но вот задача была приехать, разобраться и решить быстро вопрос, потому что 6 дней до конца закрытия казначейских счетов. Я не хочу больше с бабушкой работать в поле в Харькове. Я хочу, чтобы было честно, прозрачно и так далее. Я мечтаю о трембите. Я тоже обожаю Юру Козлова, как он обожает меня. И мы надеемся увидеть то замечательное светлое будущее, когда данные лежат каждый в своем реестре. Я, как никто, знаю, что такое 4, 5, 6, 10 раз повторить одни и те же данные, ошибиться на 120-м разе и так далее. Я за это.
И если мы будем подписывать документы между субъектами и что-то будем подтягивать быстро, не одну минуту, а быстрее надо, потому что реестров будет много работать друг с другом, это будет прекрасно. Сегодня мне нужно, чтобы было подтверждение субъекта хозяйствования, информация была в печатке, в тех, где я как выступаю как юридическое лицо. Потому что я хочу две подписи иметь, как юрлицо и как Таня Шаповалова отдельно, как лично, частно подписывать какие-то документы и как начальник управления. Да, спасибо, спасибо, Таня. Мы постепенно переходим к ответам на вопросы. Женя, да, ну, здесь вот ближе находится. Здравствуйте, вопрос следующий. Смотрите, мы сейчас, ну вот узнав стоимость подписания документов через Mobile ID, поняли, что это гораздо выгоднее по цене, чем использование обратного носителя защищенного. Но становится вопрос тогда в тендере. Ну, госструктуры все используют тендерную процедуру закупки. Приоритет, естественно, по цене будет тогда отдан Mobile ID. Но как тогда быть с тем, что Mobile ID мы закупаем, сотрудник уволился, и по сути уже все, надо закупать новое. А если мы используем все-таки аппаратный носитель, то он остается, и мы можем его передать следующему сотруднику. Какая привилегия будет выше? Я попробую начать отвечать на этот вопрос. Но, собственно, если вы покупаете пакеты услуг от юридического лица, вы покупаете в том числе и сим-карты. И я как бы не вижу, чтобы в рамках корпоративного договора были какие-то условия, что если сотрудник увольняется, аннулируется его сертификат, как бы аннулируется функция в сим-карте, она отвязывается от номера или еще какие-то другие есть механизмы, да, и, по-моему, это все решается на самом деле. Ну, на самом деле тут вопрос, делим стоимость, что с аппаратным обеспечением, наверное, что с Mobile ID, стоимость делится на две составляющие. Стоимость самого носителя и стоимость вот этого сертификата. Если сотрудник уволился, в любом случае стоимость сертификата будет новая, да, потому что будет новый сотрудник и новый сертификат. А что аппаратное обеспечение, что сим-карта может остаться у вас? Да, я хочу прокомментировать, то есть в той версии, которая у нас, есть ПУК-код, и как бы уже он становится скомпрометированным. С другой стороны, все-таки на вопрос по поводу стоимости сим-карт, если мы говорим о корпоративном секторе, то здесь ну, где-то уже как базар, да? То есть, в принципе, мобильные операторы предоставляют фиксированному прескуранту стоимость частным лицам, но в корпоративном секторе, возможно, у вас будет контракт, в котором эта сим-карта как защищенный носитель будет бесплатной. То есть это вопрос, так сказать, бизнеса. Спасибо. Есть ли еще вопросы к участникам? Вот Юрий Копытин, вижу. А, так я, понял, что вы сказали. Я просто до конца не согласился с вот этим удобством двух сим-карт. Мы сейчас говорим, ты как представитель юрлица, я должен получить одну сим-карту с Mobile ID как представитель юрлица, а вторую сим-карту я должен сейчас, согласно закону, получить как представитель физлица. И где мы такое видели? Ну сколько таких случаев? Ну сколько? Ну, вот. Да, это. Ну просто от одного оператора у вас будет две, правильно? Это очень удобно. Не, ну понятно, но мы в 18-м году живем. Вот о чем. И тут трохи не, по-моему, не до кінця додумали. Ні, ну ми над цим думаємо постійно, повірте. Ну ви бачите, що є такі питання, що все ж таки треба підпис юридичної особи. І тут питання в тому, що треба розвивати інфраструктуру комплексно. Не тільки послуги мобільної ідентифікації, там, електронного підпису, а всю інфраструктуру, де буде обмін між юридичним...
Це залежить від рішення технічного. Ну, я бачив, там 6 написано. Тут 5, там 6. О, добре. Дивіться. Тепер таке питання. Треба, щоб був механізм надійний, з захистом від дурня, пробачте, який користувачу сигналізує. Зараз ти будеш підписувати як посадова особа. Вводь не той пін-код, а другий пін-код, який в тебе в голові, там два. Вже підтверді, що ти директор, понимаєш? Наше рішення предусматривает, как и коллег, множество сертификатов на одной сим-карте, но давайте вот все-таки вернемся, вот я как архитектор, да, то есть всегда пытаюсь абстрагироваться от технологий, подумать, как это делалось в бумажном виде, а потом это сделать в электронном. Так вот, в бумажном виде у нас у каждого на паспорте есть единственная подпись, с помощью которой мы подписываем все документы, как ФОПы, как физлица, как директора и как кто угодно. Подпись есть в паспорте, и, ну, извините, может быть, я где-то заблуждаюсь, но вы подписываетесь по-разному. Вот. То есть, поэтому мое мнение, если человек хочет иметь 3 подписи, пусть он подписывает 3. А если человек хочет иметь 1 подпись, с помощью которой он хочет подписывать все, он может это делать. И если он это делал в бумажном виде, то, наверное, это стоит предоставить ему такое право и в электронном. Спасибо. Я, наверное, дополню больше бумажный документ и не в различии в подписи. А когда вы подписываете документ, да, вы же не предоставляете, вы не дописываете каждый раз. Должность такая-то, должность другая, должность третья. Дописываю. Поверьте, вот вы вот свежим взглядом на это все смотрите. У нас, конечно, глаз замылен уже на этом всем, ну честно. Но вот когда... Во, незамыленный, так. Я недавно занималась тем, что по тендерным документам запрашивали у вендоров информацию, у всех почти киевских, по спецификациям своего оборудования, которое мы закупали, там воюем с одним сумасшедшим. Так вот выяснилось, что когда вендоры шлют нам письма, мы задаем им вопрос, а вот мне нужна бланк письма, дата, регистрационные номера и так далее. И мне коллеги сказали, вы что, с ума сошли, зачем нам это нужно? Вот есть подпись, и этого достаточно. Мне нравится этот элемент доверия. Но когда мы работаем в рамках законодательства, то в данной ситуации этот человек идентифицируется как посадова особа. Имеет ли посадова особа подписывать тот или иной документ? Это тоже регламентируется в каждой организации. Мы все с вами говорим о рейдерстве, мы все о документальном рейдерстве, да, вот, то есть. И это то же самое, когда нотариус сделал что-то и тому подобное, мы говорим, мы хотим понимать, это подписал среди ночи ребенок, заткнул флешку, мне же так же рассказывают в прессе, эту флешку ребенок засунул, и вот нечаянно предприятие куда-то там уехало. Вопрос в следующем. Цифровая подпись в органах власти несет обязательные атрибуты должности. Это неизбежно, это не примхи Украины и не остатки 300-летнего документа оборота. Возьмите любое письмо, которое придет из органа власти. Подписал кто? Иван Петров. Прекрасно. Кто он? Где в документе в итоге, в бумажном документе вы же апеллируете, что всегда есть атрибуты, какая организация, какая должность, специалист, главный этот секретарь или еще что-то. Спасибо, Татьяна. Все, давайте по порядку, только недолго. Юра, ты хотел. Ага. Ну, перш за все, я хочу подякувати доповідачам за цікаві технічні, організаційні та законодавчі доповіді.
З цих доповідей можна сказати, що основу електронної ідентифікації складають послуги, які надаються акредитованими центрами сертифікації ключів. І, зокрема, на ці центри сертифікації ключів покладається ідентифікація осіб. І от якраз те питання надлишкових вимог пов'язано на сьогоднішній день з відсутністю доступу до реєстрів, які є еталоном відомостей про людей. Це до таких реєстрів, як єдиний демографічний реєстр, а також реєстр актів цивільного стану. І хочу сказати, от з цим пов'язана ця надлишковість. Але я хочу сказати, що ця надлишковість не вирішує ще одне питання, пов'язане з махінаціями. Таке питання, звідки акредитовані центри сертифікації ключів дізнаються, наприклад, що людина померла, оскільки ці відомості є виключно в реєстрах. І от у мене більш питання до Юрія. Чи планується от така інтеграція акредитованих центрів сертифікації ключів з реєстрами, оскільки саме вони є еталоном даних ідентифікацій? Дякую за запитання. Ну, дивіться, якщо мова йде про... Архіви мене звуть, я зрозумів. К себе тягнуть. Ну, якщо це посадова особа, то заяву на анулювання сертифіката дає керівник посадової юридичної особи. Це зрозуміло. Звичайно, що навіть в законі написано, що сертифікат скасовується у випадку встановлення факту, якщо особа померла. На сьогодні немає поки що технічного і технологічного механізму відкликання сертифіката. Це є більш організаційна і нормативна проблема. Да? Я думаю, що її можна вирішити, коли запрацює Державний реєстр актів цивільного стану в тій же Трембіті і коли до неї зможуть звертатись провайдери. Я думаю, що це можливо. І тут була репліка нашого колеги. Здравствуйте, я извиняюсь, да, и Вартало меня зовут из Эстонии. Вот я просто хотел, может быть, вы сейчас уже ответили, я просто не знал по-украински, но что эта женщина спрашивает, то есть эта функция на самом деле, если человек может подписать или не может во имя предприятия или организации, это должен исходить из этого регистра, бизнес-регистра, то есть где организации все, там и написано, то есть у кого есть какая функция в организации для подписи. И все, да, у нас так и есть, да, и не только у нас, сейчас, которые новые эти бизнес-регистры построят, они построят таким образом. Не-не-не, для тех, у кого есть это право подписи, так называемое, да? Не во всех случаях работает, не во всех случаях, не во всех случаях. То есть есть должности, которые не относятся к руководящим. Например, секретарь комитета по закупкам, да? Он может быть там руководителем какого-то маленького подразделения или просто рядовым сотрудником. И его в бизнес-реестре нет. Поэтому вот важность отражения атрибутов в сертификатах все-таки она остается. Согласны? Будем потом думать. Ну, надо внести в ясность, что указано в документах и как это называется. Если мы обсуждаем факсимиле, да, там неважно, исполненное механически, электронно или от руки, это всего лишь часть одного единственного реквизита, либо резолюции, либо подписи под документом. А весь реквизит включает в себя еще кроме факсимиле много чего другого. И дальше нужно просто договориться о дефиниции в данном вопросе, где все остальное будет находиться. Если мы хотим, чтобы оно было находилось в сертификате, как сейчас, пускай находится там, но тогда мы знаем, что эта информация дублируется. Потому что это, скажем, часть того реквизита, который мы называем подписью, будет все равно присутствовать в документе. Никто формы документов не отменял. Если мы говорим сейчас серьезно о служебных документах, то есть стандарт, который уже предписан к обязательному исполнению в ряде нормативных документов, и описывает так называемые обязательные реквизиты. Поэтому, опять-таки, если мы начинаем спорить, а нужно регистрировать документ, нужна дата и так далее,
то ответ, конечно же, да. Почему? Потому что закон про электронные документы, первая статья предписывает. Электронный документ состоит из обязательных данных, то есть реквизитов. Какой состав описан 1886? То есть уже на многие вопросы мы дали ответы. Другой вопрос сейчас нужно обсуждать. Нужно дублировать то, что уже есть в документе. Директор, голова и так далее. Опять-таки, то, что сейчас сказал Юрий Николаевич, у него есть посаду этого человека, который подписал документ. Но, скорее всего, он будет призначен ТВО или ВО. И там его посады, скорее всего, не будет. Будет именно ТВО или ВО, и его посада фигурировать не будет. То есть мы, когда получаем, например, документ из Министерства юстиции, и вдруг по каким-то причинам министр отсутствует, мы, например, там регистрация документа, да, какого-то наказа, то мы к нему еще получаем, если это не министр, еще один документ, который предписывает нам, что я имею право, тот, кто подписал, это сделать. Но это исключительный случай. Ну так мы можем и здесь это отрегулировать. То есть вполне возможно, что мы можем обойтись без указания должности в сертификате. Вполне возможно. Ну, это то же самое, к чему мы сейчас пришли в формате электронного документа. То есть мы пришли к универсальному формату, а все остальное будет в себе нести XML-схема, как это делается во всех других направлениях, где используется этот XML. Еще хотел бы добавить как раз на предыдущей секции, которая... Я думаю, что этот вопрос как раз это продолжение предыдущей секции, где обсуждался вопрос систем электронного документооборота, и в том числе форматов хранения электронных документов. И как раз есть форматы, в которых уже предусматривается. И если мы получаем, ну это, вот как рассказывали, это zip-архив, в котором может находиться PDF ASICS, да, в котором находится PDF формат документа, и в этом документе уже указано то лицо, которое подписывает. Есть исполнитель, то есть вот как правильно наш коллега объяснил, что есть уже обязательные форматы документов, где уже указано, кто подписывает его. А вот уже подтверждение именно этого лица, которое указано в документе, это и подтверждает как раз цифровая подпись. Если необходимо, регламентом еще дополнительно описывают и делают подписание электронной печатью. И это тоже можно точно так же хранить на том же самом носителе защищенном. А это уже в виде... Мобайл ID сим-карты, либо это защищенный токен. Но в первую очередь тут надо обращать внимание на то, чтобы эта подпись была тех посадовых осип, она должна быть защищена. Защищена от того же вируса Петя, который воровал те же цифровые подписи и сертификаты. И куда они ушли, и что происходило при этом. Вот об этом надо думать. И чтобы это была услуга удобная и массовая. Спасибо. Александр, вы хотели добавить? Действительно, вот эту проблему затронули, сколько нужно сертификатов. Есть различные решения, есть некоторые страны, где выдаются два сертификата на физическое и на юридическое лицо. И вот коллега из Эстонии сказал, в других странах проверка полномочий на подписание делается, как один из вариантов технического решения проверки, это через реестры. Есть реестры государственных служащих в странах, есть реестры предпринимателей. Как только человека уволили с госслужбы, идет запись в реестр, это как по процедуре, и автоматически аннулируется соответствующий сертификат его как юридического или посадовой особы и так далее. Это как вариант. То, что вот я сегодня рассказал, начинается прорабатывание вот той самой модели атрибутивных сертификатов. До сих пор еще не работает, хотя в стандарте еще в 2000-х годах написали, что это возможно быть. Атрибутивный сертификат — это, другими словами, сертификат полномочий. То есть для того, чтобы не убирать сертификат открытого ключа, который выдается на сроки и более там к нему отдельные требования, есть сертификат полномочий, который тоже по процедурам через доверительное лицо, через реестры может быть, отменяет сертификат полномочий, и значит, получается, что если я получил сертификат физлица, но у меня еще есть сертификат полномочий, то я подписываю через проверку этого доверительного третьего лица, атрибутивного, да, он уполномочен подписывать. Мы отменили сертификат полномочий, сертификат открытого ключа, он как работал там на 10 лет, например, так и работает, но подписывать больше не могу. Но для этого надо создавать инфраструктуру атрибутивную. Евросоюз пытается создать, да, например, в банках, посекторально. Он имеет право делать платежку? Давайте проверим, у него там он не политически значимая фигура? Нет, значит, может делать. Если нет, значит, не может отправлять по тому идентификатору, который он предоставил. Он гражданин, да, но
платежи делать не может, потому что банк сказал, что у него там был атрибутивный сертификат, политически значимая фигура, к примеру. Вот они начинают этот вариант поднимать как атрибутивные, ну я так предполагаю, как атрибутивные сертификаты или сертификаты полномочий. Можно другие варианты, механизмы искать, как удовлетворить этот вопрос. То есть один сертификат будет как подпись одного человека, или как в некоторых странах делают, два сертификата выпускают и проверяют через реестры, или через атрибутивные сертификаты. Но разграничивать, ну, тут другое дело. Вот с вами я соглашусь, всегда разграничивают, неважно как, но разграничивают физлицо и лицо, которое имеет право или полномочия выполнять какие-то действия по должности там или еще не знаю там как, да. То есть есть полномочия как физического лица, а есть полномочия как представителя какой-либо организации. Это разделяют. Вопрос как, это уже другой вопрос. Спасибо, спасибо. Не, ну на самом деле, сегодня прозвучала реплика, потому что мы в Украине. Ну, честно говоря, вот я вплотную сейчас работаю с стандартами Евросоюза, которые определяют профили сертификата. В профилях сертификата Евросоюза предусмотрена идентификация организации. Андрей, так? Так. Ну, что сделаешь? Не везде работает Трембита, X-Road и так далее. Не везде есть атрибутивные сертификаты. Есть возможность и требования, рекомендации вносить. Вносят. Поэтому на предыдущей секции был вопрос, а могу я подписать, использовать этого приватбанка подпись для подачи декларации? Ну, выходит, что может, потому что другого выхода нет. Потому что там есть должность. Коллеги, я могу сказать, что все сложно в подписании документов, поэтому есть еще политики подписания, которые регламентируют порядок того, кому можно. Поэтому все сложно. Так. Ну, на этой такой возвышенной ноте я вас хочу поблагодарить, пригласить вас в следующем году принять участие в таком же форуме. Я думаю, что нам тоже будет о чем-то поговорить, может быть, подвести какие-то итоги. Всем спасибо и участникам, и присутствующим слушателям. Благодарю вас за внимание. Пока.